традиційно ці порі на телеканалі «Еко-ТІВІ» ми розпочинаємо нашу передачу від першої особи. Мене звати Сергій Дойко. Я принагідно нагадаю, можливо, для тих, хто вперше дивиться нашу передачу, хоча я сподіваюся, таких все буде дедалі менше і менше, що понеділка, що середи, що п'ятниці, ми в прямому ефірі з 18.10 до 20.00. Ну, а власне, впродовж тижня, якщо раптом ви в прямому ефірі не подивилися нашу передачу, ви можете подивитися її у повторі. Наші гості – компетентні фахівці, які мають суб'єктивні, власні точки зору і погляди на ті питання, які я запропонуваю і запропоную для обговорення під час нашої передачі. Вони традиційно стосуються політики, економіки, суспільного життя і тих всіх, ну я б сказав би так, проблемних моментів, проблемних питань, які турбують нас усіх, і тих заяв, і тих інформаційних повідомлень, які щодня, навіть щогодини, стають нашим з вами інформаційним надбанням. Принагідно нагадаю, що з минулої передачі ми рухаємося в напрямку, скажімо так, модернізації або змоги дати вам можливість долучатися до нашого ефіру безпосередньо. Зараз працюємо над тим, щоб був телефон прямого ефіру, тоді ми вас з гостями будемо і чути, і ви так само будете спілкуватися з нами. А поки в нас ми започаткували Viber, зв'язок через Viber. Принагідно нагадаю, 093-323-71-64. Іще раз, 093-323-71-64. У мене є вам телефон, ось він, можу вам показати. Будь ласка, пишіть ваші повідомлення. В процесі спілкування з гостями я ваші або запитання, або точки зору буду озвучувати. Єдине величезне прохання, шановні друзі, не телефонуйте впродовж прямого ефіру, бо минулої передачі десь дзвінків під 20 було, але ж ви прекрасно розумієте, що технічно спілкуватися в телефонному режимі під час передачі і спілкування з гостем – це неможливо. Тож, пишіть, будь ласка, і я в процесі буду озвучувати ваші запитання або точки зору. Традиційно три гості в нас, три блоки, хоча теми вони, ну, як зазвичай, актуальні, і гості мають свої погляди, свої точки зору на ці теми. Тобто три гості, три блоки щоразу в нашій передачі. Я з задоволенням запрошую нашого першого гостя. Це експерт з політичних і економічних питань Валерій Клочок. Пане Валерію, доброго вечора. Тисну вам руку чи так, чи сяк. Можна так, як по-спортивному, як захочете. Будь ласка, да, проходьте і безпосередньо вже в такій для мене звичній локації. Для вас я так само, думаю, буде вона звичною. Розпочнемо наше спілкування. «Слуги народу хочуть заборонити пропаганду руського міра». Що мається на увазі під руським міром, на вашу думку? Як заборонити цю пропаганду? І чи наскільки, на вашу думку, така пропаганда взагалі має місце? Якщо хочете, в чому вона виявляється? Так, щоб зрозуміти, наприклад, для людей, які нас зараз дивляться, можливо, не дуже орієнтуються, скажімо, в цих всіх деталях. Прошу, будь ласка. Ну, це правда, вони не дуже орієнтуються, 100% тут з вами погоджуюсь. Це найголовніша проблема, і я думаю, що сьогодні влада ставить, я так думаю, переконуюся перед собою завдання, дати пояснення, в чому саме суть. Якщо це якийсь хоча б відсоток буде збільшення охвату, це буде вже плюс. Тому що дослідження показують, що частина все-таки українців, вони воліють до Росії. Тому є моменти присутності в українському інформаційному просторі проросійської пропаганди. Звісно, що її звести до нуля практично неможливо. Це, ну, амбітна ціль, але вона далека від реалії. А якщо ми обмежимо це буде правильно, мови немає. Ну, от не випадково закривали телеканали. Я, звісно, проти такого механізму закриття. Це має бути все-таки судовий був порядок. Втім, якась мотивація, так, все-таки в РНБО була, але з каналів постійно лунав проросійський наратив, він був відчутний. Ну, от простий приклад, да? Давайте візьмемо вакцину «Спутник V», чи «Спутник 5», чи як їх називають. Ну, от постійно ці телеканали поширювали про те, що вона класна. Я говорю, друзі, от я там бував ще свого часу, коли мене запрошували на ці телеканали, запитували відношення моє, говорю, якщо вона буде визнана ВООЗом, так, тоді ми можемо про щось говорити. До цього моменту ні про що. Але якщо постійно ми про це, ну, просувають, мовляв, дивіться, нам байдуже, якою ми ставимо під сумнів ціні життя українця, незалежно від того, чим він буде вакцинуватися. Ну, це вже є певного роду маніпуляція. Не певно, а пряма маніпуляція. Ми люди, свідомості. Люди так і говорили, що, але в принципі, справа немає для них значення,
якоюсь самою вакциною, аби вона була визнана і сертифікована, про що ви зараз говорите. Звичайно, звичайно. Хоч це буде Спутник, хоч це буде, вибачте на слові, хоч місяць, розумієте? Так. Аби вона була визнана офіційно, правда, і сертифікована офіційно. І вже офіційно. Коли постійно наголошується про те, ну яка різниця, дивіться, країна-окупант, країна-агресор, яка проти нас веде війну, зробила вакцину, давайте ми на вас будемо. Угу. Оце вже є елемент пропаганди. Угу. Тому такі речі треба виявляти, їх треба пояснювати. Пояснювати, так. Тоді буде зрозуміло, в чому. Звісно, я не претендую на останню станцію, я розумію, ви що... Ви говорите свою суб'єктивну дискусу, ви маєте на це що... право, абсолютно вірно. Так, так. України, звісно, коли мене слухає, там велика частина скаже, да мені всі рівно, що він говорить, я так переконаний все. Але ну, коли ми справа. Про це говоримо, коли ми на цьому наголошуємо, частина призадумається. Коли людина читає книжку, вона розумніша, вона не стає розумною, а вона розумніша. Це процес. Так само і тут це процес. Дивіться, от ви сказали таку цікаву річ, і абсолютно справедливо, що треба пояснювати. Треба, можливо, не раз пояснювати, і не 10 разів пояснювати. Треба постійно, систематично пояснювати. Так. Я тут чіпляюсь просто, оскільки ми зачепили таку тему, да, яка з інформацією пов'язана. От, наприклад, Центр протидії дезінформації. Інформація, вона і там інформація, і там інформація. Тільки одна правдива інформація, десь є неправдива, тобто дезінформація. Так от, для того, щоб людина розібралася, де інформація, де дезінформація, є офіційні джерела, теж треба виходити пояснювати, погодьтесь, правда? Однозначно. Я можу під сумнів ставити ефективність, наприклад, роботи влади, але те, що вона... про що вона інформує, що вона артикулює, ну це під сумнів ставити не можна. Бо це офіційна є позиція, правда? 100%. Так. І коли ми починаємо інтерпретувати офіційну позицію, оце є маніпуляція. І проблема багатьох засобів масової інформації саме в інтерпретації. Як ти подаєш? Гарячим, холодним, під яким соусом? А за якого боку ти заходиш за запитанням? От ви, як, наприклад, чи ваші колеги, ви чудово зараз розумієте, про що я говорю. Абсолютно. Тому що будь-яке питання можна поставити з такої точки зору, що слухач буде розуміти. Ну дійсно, отут видно, тут дивіться, тут Росія наш спаситель, да? А влада українська наш губітель. А можна поставити і навпаки, робиться все можливе. Але тому це дійсно речі, які правильно треба постійно пояснювати перманентно. Це процес складний. Відтак створення такого центру, який сьогодні порівнюють там Роскомнадзором. Безумовно, про це можна говорити, що це буде цензура і так далі. Але в цій частині наводжу один дуже хороший приклад, як на мене. Приклад Сінгапуру, де свободи слова апріорі не було. Ну, я проти цього. Так, так, я проти, ще раз говорю, щоб ви розуміли. Але там настільки ефективно використовувався державний апарат і механізм тиску на журналістів, ну, для прикладу. Так. Якщо англомовне видання в Сінгапурі писало погано про владу, йому просто обмежували тираж. Отак. У вас було 50 тисяч, стало 5 тисяч накладу. Англомовне видання, я ще раз наголошую, не сінгапурське. Не місцеве. Ні, так, ні, так, ні, так. Яке видається там. Ну, так, так. І лише коли я спростування у виданні, що влада дійсно робить правильно, йому дозволяють друкуватися більше. Звісно, що це ручне регулювання це діяльності. Це такі репресивні вже. Навіть це питання методи, свого часу розглядалося і в Сполучених Штатах Америки, коли Ліка Ньюз звинувачували в такому тиску. Втім, успіхи, які були породжені таким методом, вони нівелюють такі речі. І знову ж таки, складно порівнювати, так? Відсутність демократії в Сінгапуру, за визначенням, це автократія, сама звичайна диктатура. Так, так. І європейську демократію, до якої ми прагнемо, світову демократію. Втім, інколи такі заходи, вони себе виправдовують. Тому що на початковому етапі становлення країни ти мусиш так це робити. Єдиний момент, ми не повинні переходити правове поле. В будь-якому випадку це повинно бути в правому руслі. Я не випадково говорився на рахунок закриття телеканалів. Має бути порушена справа за те, що пропагується російська пропаганда. Вибачте за тавтологію. Цим має займатися Нацкомісія з питань телебачення і радіомовлення. Вона в судовому порядку повинна довести своїй судження, переконання, припущення, дослідження і так далі. І тоді в такому сенсі сказати, або ви обмежуєте свою діяльність в цій частині, тобто ви контролюєте контент, який має бути проукраїнський, тим паче в умовах війни, врешті-решт, друзі, або ж ви будете закриті. Це підхід цивілізаційний, я вважаю. Він нам найбільш прийнятний. Чому нам прийнятний? Тому що ми країна, яка прагне до європейської спільноти. Я наголошую, не до Європейського Союзу, а до європейської спільноти. Тобто є стандарти напрацьовані західної спільноти. І це нормально. Я колись років з 20 тому давав одне з своїх з перших інтерв'ю у газеті «День», як зараз пам'ятаю, як журналіст. Ще на радіо тоді працював і на телебачення. Трошки вже так стикався, але більше як радійник, да, от, ставився до тих чи інших моментів, коментував. І я
Тоді, пам'ятаю, мене запитали, от коли б ви відчули неможливість працювати так, як ви звикли, ну тоді в мене ще, знаєте, гонору було, як кажуть, менше, і досвіду ще було набагато менше, ніж гонору. Я сказав, коли мені хоча б будуть казати, про що говорити, ну це ще одна справа, коли будуть говорити, як мені про це говорити, очевидно, я так працювати абсолютно не зможу. А тепер дивіться, зараз давайте подивимося на медіапростір. Там власник, там власник, там власник, там власник. І ми ж знаємо, про що ми говоримо. Ну немає такого фактично медіа, де б власник не якось так опосередковано не впливав на те, як журналістам говорити. Ну і про що зрозуміло? Про що і як про це говорити? От в тому тут і проблема. Пане Сергій, якщо інформація подається сухо як фактаж, так, це називається. Ну це новини, як? Це не аналітика, це не публіцистика. Це як? А далі ми з вами це обговорюємо. Так, ну це публіцистика йде. Ви висловлюєте власну точку зору, десь в запитаннях і я погоджую точку зору. Правильно, якщо ви як журналіст мені цей фактаж підносите під певним соусом, запитання ваше трактується 3-5 хвилин, а в мене відповіді 30-40 секунд. Ну, логічно. Ну, вибачте, це трішки інше. Ви чудово зараз розумієте, ще раз кажу, про що я говорю. Так, от в цьому є проблема. Я ж не ставлю під сумнів необхідність збереження свободи слова. Боже, збав. Ні. Ще раз ні і ні. Ну, ми можна це фіксуємо. Запитати, дивіться, от є такий набір вакцин, да, в тому числі і Спутник 5, там, да, і AstraZeneca, і такий варіант. От дивіться, сертифіковано те-то. От що ви думаєте з приводу там, того-то? Це нормальне запитання. От... Коли я буду говорити про те, що дивіться там, така-то вакцина, от вона там себе виявила так-то, а там от є такі відгуки. А тут дивіться, ну агресор не агресор, тим не менше, люди хочуть жити. Така ще ситуація. Так що ж наша влада нічого не робить, щоб ось вам не на блюдечки приносять? Це інше запитання. Ми знаємо, про що ми говоримо. Абсолютно вірно. Тепер щодо інформування і щодо ситуації непростої. А чи має влада, до речі, як національна, так і місцева, наприклад, столична, вийти і якось так більш-менш пояснити, як людям взагалі сприймати цей локдаун, який на 3 тижні буде ось буквально з суботи? Ой, знову. Пане Сергію, з цим локдауном взагалі дивна історія. От я ж про це ж і кажу. Да. На вашу думку, прошу, будь ласка. Тут я все-таки почну десь трішки, можливо, раніше, так, цей розвиток події, тому що ми ж спостерігали динаміку госпіталізованих у Києві раніше. Так. Але на кону стояв один дуже цікавий захід. Так. Четвер, учора, відбувся футбольний матч Ліги Європи. Так. 35 тисяч глядачів купили квитки на його відвідування. Так. І от, звісно, що для мерії Києва стало. Або самому заборонити цей захід і отримати 35 тисяч негативних відгуків. Або руками уряду це зробити. І коли, звісно, уряд сказав, ну, влада місцева, ми не заперечуємо того, щоб ви обмежили в себе на території масові заходи з огляду на пандемію, яка поширюється. Робіть. І це було зроблено за менш ніж годину, добу до початку цього матчу. Тут теж, бачите, проблем. Можна по-різному підійти до питання. Звичайно. Це зробила міська влада, да? Міська влада. Але з подачі ніби уряду, да? Як ні, вони сказали, вирішуйте. Як правильно, але аж можна по-іншому сказати. А тепер? Міська влада зробила, уряд ніби вирішуйте самі. А можна сказати, та це ж уряд дав якби зелене світло, да, і міська влада вже вирішила так, звичайно, як вона вирішила. Звичайно, мені припідносити будуть по-різному. Пам'ятаєте, закривали, да? Так. Ці на кличка, так це ж рішення правительства. Справа в тому, що тут є момент. Але саме оцієї... Але комунальне підприємство столичне, правда, а не правительство. Ну, однозначно. Ну, а от і все. Однозначно. Ну, і стадіон знаходиться і на стадіон території Києва. І стадіон знаходиться де? Абсолютно. Да, тому тут відповідальність дійсно, що на місцевій владі. В будь-якому випадку. Такі речі треба озвучити, їх не випадково озвучую. Коли мені закажуть, ти маніпулюєш? Ні, друзі, я не маніпулюю. Я говорю, це відповідальність персональна мера міста. Він повинен ухвалити чітке рішення. Тут ви можете про це говорити, пане Валерію. Подобається комусь це чи не подобається? Я вам щиро дякую, правда? Щиро ні, дякую. Тут ви можете про це говорити. Да, і ми розуміємо, про що ми, правда? Абсолютно. Абсолютно. І в будь-якому випадку не гранати кидати в неділю на полігоні у Десні, а займатися вакцинацією, бо було нуль 14-15 числа, і припиняти матчі. Абсолютно. І сьогодні дійсно є певні нарікання, ну от сьогодні там пікетували сей ФОП, да, знову ж таки, масові так, акції, так. На, в лапках я називаю, протести. Ну що, люди теж не всі там я, під цим соусом, я правда? Вам, я вас прошу, пане Сергію, ну, дивіться, ну, вам разом можливо... із тим. Да, це моя суб'єктивна думка, так, я ви зараз маєте маю на це право, на абсолютно. Право, да. І, звісно, що є певний момент ну, несприйняття такого рішення, особливо підприємців. Як підприємець сам розуміє, про що мова йде. Так, так. Важко працювати в нинішніх умовах, але така реалія. Бо коли в четвертій лікарні, переповнена лікарня, про це говорять всі,
Коли Омелян вчора в ефірі, це колишній міністр транспорту, говорив так, структури, так, що я маму поклав воно до лікарні, в Олександрівську лікарню, вона також забита. Коли ковідні хворі викидаються з вікон 6-го поверху, 72 роки було жіночці, вона це викинулася, так, а говорять, що тому, що вона задихалася. Це так. Це переповнені, це реально. І та медична система, яка, ну, заради правди, має сьогодні понад 60 тисяч ліжкомість, обладнаних киснем, і їх також не вистачає, тому ми просто вимушені йти на крайні міри. Ну, вимушені. Я, звісно, теж не задоволений, що в мене один тиждень лише дитина ходила до школи. Одну четверть ходила до школи. Так, так. Мені це не подобається, але я розумію міру відповідальності свою. Звісно, що всі однаково сприймати не будуть. Я не претендую на 100% сприйняття такого рішення. Однозначно. І Кличко це має розуміти, що його не всі сприймуть. Але будуть ті, хто підтримують. Я його сьогодні критикую, я сьогодні говорю, ні, правильно зробив. Врешті-решт. І знімаю капелюха, бо це правильно. З одного боку, ніби правильно зробив, бо ви ж бачите, яка кількість, да, тих людей, які пройшли цей тест і виявили в них ковід. А з іншого боку, я не знаю. Ну, дійсно, лікарні ж вони ж, от ви про четверту згадали, про цей випадок згадали. Ну, там я вже дивлюсь, така інформація вже курує, я там не знаю, курсує, що вже будуть вибіркові оці всі речі робити. Це взагалі, знаєте, ну, такі випадки по Одещині. Від людського, да, далеко-далеко. Справа в тому, що от, знову ж таки, ви дуже слушний момент зауважили, ви про вибірковість. На Одещині колега, її батька не поклали до лікарні, бо він похилого віку. Тримають для молодших. Такі випадки також є. Я не говорю, що вони системні по Україні. Але якщо вони навіть один такий є, погодьтесь, правда? Так, це прояви, які вказують на те, що ситуація вкрай складна. Я наскільки трошки, пане, госпіталь. Да, я трохи якби в столичній тематиці так орієнтуюсь. Ну, чуть-чуть. Да? Да. Я до того м'яко веду. Кажучи. Ну, так. Да. Ну, хтось думає по-іншому, це ж якби така справа. Я-то знаю своє, що я думаю. Так от, з огляду на те, як бюджети столичні от ухвалювалися, все одно, хто про національний бюджет, щоб не говорив, на охорону здоров'я і на освіту в столичному бюджеті найбільше грошей виділялося. А потім третя йшла житлово-комунальне господарство. Це факт. Так от, я до того веду, що, можливо, ну, з огляду на децентралізацію, з огляду на те, що столичний, наприклад, бюджет 60 мільярдів, це ж 2 мільярди доларів, да, це немало, да, євро, да. Но, то, можливо, ще би, ну, от, я не беру там Китай, де там за тиждень зробили таку лікарню і не одну, потім за наступний тиждень, зібрали, зігнали усіх, але в нас децентралізація. І тепер вже сказати, що от, вибачте, там на уряд, як, ну, на уряд то легко сказати, от там подивіться, це вони схвалили чи вони ухвалили. З іншого боку, ну, бюджет чималий, столичний, то давайте, можливо, туди би спрямовували, ну, щось би робили вже, ну, хоч це була б не лікарня така там мега, як в Китаї зробила, але принаймні, щоб не в коридорах, ну, навіть якщо і в коридорах, щоб хоч цієї вибірковості не було. Це як нормально, да? Ти молодий, ми тобі кисень дамо, а ти похилого віку, то там дочекайся, поки молодий надихається. Це ми в якому столітті живемо? Пане Сергію, ну, ви ж чудово розумієте, яка колосальна кількість приміщень є в Києві, які можна використати швидко під обладнання, під лікарню. Наші глядачі навіть половини не розуміють, яка це колосальна кількість приміщень. Це катастрофічно. Це купа там, квадратні метри. Це, що стосується лікарень. Можна говорити про ефективність використання цих коштів. Однозначно. Звісно, і уряд виділяє певні суми коштів на обладнання лікарень. Так, це завдання місцевої влади. З таким бюджетом це можна робити. Звичайно. Я, наприклад, знаю випадки, коли по районних центрах обладнували ще на початку пандемії і власні лабораторії робили дармові тести, задарма. І ліжкомісця обладнані силами міських бюджетів, де вони враховуються сотні разів. Але ще один такий показовий приклад. А скажіть мені, будь ласка, можливо, ви знаєте, бо я не знаю, а як багато у нас нових шкіл будується по Києву? В порівнянні з кількістю збудованих будинків. От це також показовий факт. Яка політика ви місцевої влади в частині... Ви самі прекрасно знаєте відповідь на це ваше запитання. Я просто-напросто, як, ну, колись був педагогом, працював у школі, був директором школи, мені погано доходить на думку, як можна надбудовувати над приміщенням трьохповерховим ще один поверх для розширення школи. Я вам скажу, скільки нових шкіл будується, наскільки багато і нових станцій метро. А по 40 чоловік в так одному класі. Так воно і будується, як, наприклад, гілки метро на той же Виноградар. Так. Бачите, як воно подекуди цікаво відбувається. Спочатку акцент був на метро на Троєщину, потім акцент змістився на метро на Виноградар. Там воно трошки все отак. Про Троєщину, це так, воно, знаєте, от,
Так само і Подільський-Воскресенський міст, за який сьогодні йде. Ну, от буквально вчорашня свіжа заява Тимошенка Кирила, керівника, заступника керівника офісу, який відповідає за велике будівництво, котре звернення до Кличка віддай на баланс Укравтодору Подільський міст. З Дарницьким зробили простіше. Там з Укрзалізницею домовились, його завершать будувати. Я їжу ним щодня і знаю, що там відбувається, бо він не введений в експлуатацію з 2008 року, хоча там їздять автомобілі. Те саме з Подільсько-Воскресенським мостом. В 2018 році вартістю було 400 мільйонів євро. 400 мільйонів євро. Це ну супер. А візний до нині там стоїть. Я розумію, не буду щирим, якщо не скажу, що уряд дещо притримав фінансування по цьому об'єкту і по виноградару. Але, разом із тим це вже можна було завершити. Я так зараз давно. Вас слухаю, пане Валерій, думаю, яка у вас база щодо і точки зору, да, щодо ситуації в столиці? Пам'ятаєте? Ну, я не можу сказати, що... Була колись журналістка, яка казала, не ходіть по інших каналах. Ага, тут три крапки ми поставимо. Далі ми йдемо. Дякую вам. Далі ми йдемо. Значить, на бізнес, а ви як людина-підприємець, я це знаю прекрасно, і ви знаєте так само коло людей, які ну, десь уже хтось і банкрутом став. Да? Це якийсь там малий бізнес, наприклад. Дозвольте або вас люди, перебіг. Які да, трошки, не грубо кажучи, не настільки вже на ногах стояли міцно. От той локдаун, я знаю теж людей багато, які просто позакривали ну, і кав'ярні свої, там, деякі ресторани. Ну, якщо там не один був, то один працює, а той закрили точно. От що на вихлопі три тижні ніби і небагато, з іншого боку, як сказати. Що тут на виході? От тут яка буде ситуація з малим бізнесом, зокрема? Прошу, я будь ласка. Я не бачу взагалі серйозної перспективи для розвитку подальшого бізнесу не лише в Україні, а й в світі. Так. Тому що, от, аналізуючи економічну складову, наведу один такий приклад, на який мало зважають і в Україні, так, і в світі. Так. Наш інститут, якому я маю честь працювати, співпрацювати, це Гроуфорд інститут. І наші фахівці проводили дослідження в частині фінансіалізації економіки світу за останні 30 років. І в останній рік пандемії цей феномен, скажімо так, набув колосально великого значення, коли гроші заробляли за допомогою фінансових інструментів, а не економічних. Так. Що це означає? Це оця сама, як ви кажете, три тижні, чим допомогли бізнесу, так, людям. Так. Друкування грошей. Друкування грошей, так. В Сполучених Штатах Америки, нам з політики дуже люблять, дивіться, США робить допомогу, трильйони доларів, вони ж їх друкують, друзі. Вони просто беруть і друкують, це папірці. На превеликий жаль. Ну, це справа в тому, що долар в Штатах коштує долар. Ні, а в нас він уже долар не коштує. Ціни ну, ростуть можливо, на продукти харчування в усьому світі, і в США також. І в нас цей долар дешевший. За минулий рік було випущено, емітовано в обіг у світі 14 трильйонів доларів. Уже в цьому році є заявка про емітування в США 1,9 трильйона доларів. На фоні лише цієї заяви різко почали рости, падати ціни на акції на біржі в США. Це означає, що економіка переживає дуже складні часи. Ми мали рецесію в 2019 році, яка розвинулась в 2020 на фоні пандемії, вона продовжується. Вона не притихла. Світовий банк робив прогнози стосовно того, що буде валовий внутрішній продукт світовий підійматися в 2021 році, але наприкінці 2020 року він дещо змінив. І, знаєте, коли проходив, до речі, онлайн-форум Давоський, онлайн-форум, там фахівці говорили, що, ви знаєте, ну, ніхто не ставить за прогнози про те, що ми будемо зростати в 2021 році. Не так все просто. Тому і малий бізнес, і середній, і великий, але якось не в Україні. Ви знаєте, дивився останній Forbes, то диву даюся, як наші олігархи багатіють час пандемії. До речі, зараз я про це хотів вас запитати. Тому... Єдине, що нагадаю, 093-323-71-64, номер вайберу. Шановні друзі, якщо виникають в процесі запитання, будь ласка, ви пишіть, я буду озвучити. Прошу, пане Валерію, вибачте, тому за що перебив. Я, можливо, зараз говорю трішки складні речі для розуміння. Але я щоб не вже... сказав би, що вони складні. Те, що олігархи збагачуються, ну, так, незважаючи на отаку ситуацію, то це теж показовим є моментом, розумієте? Тому як може тут розвиватися малий середній бізнес? А Бог я знаю, ніяк. І ситуація така, що світова, страшна, і законодавство України ухвалюється не в інтересах малого середнього бізнесу, а у крупного капіталу, крупного олігархату, фактично. Законодавчу базу, коли ну, простий приклад, енергетичний ринок я і ринок про зелену енергію. Я нещодавно читав інформацію з Офісу Президента, що в нас ніби президент озвучив, да, особисто не чув, тому кажу ніби. Хоча було написано фраза, а потім президент Зеленський, що в нас малий бізнес там ледь не 60%, да, дає там до ВВП. Да де в нас 60%? 10% в кращому випадку, так як мені говорили, це на Заході 70-80% дає до бюджетів малий бізнес.
Ну, а в нас, якщо така ситуація, про яку ви зараз говорите, так 10 це ще буде святом, да? Якщо справа в тому, що втримається покликання малого середнього бізнесу, це самозайнятість. Оце головне. Якщо, наприклад, от я свого часу, коли підприємство було працювало на повну потужність, в мене не так багато було, 15 робочих місць, але вони тим не було менше, а вони 15 були, це немало. Про що ви говорите? В порівнянні. Інші створюють більше. Якщо навіть людина сама себе здатна прогодувати і там які заощадження мати, я вважаю, що це вже успіх країни, в якій вона живе. Успіх кожного і успіх країни. Чим більше таких людей, тим краще. Ну, звісно, ця модель вона не є ідеальною для того, щоб економіка і внутрішній валовий продукт розвивався максимально швидко. Тому що тут мають працювати дуже потужні галузі, які формують і додану вартість, і орієнтовані на зовнішні ринки. Як в цій частині у нас будується поки що економічна політика? Ну, мені важко знайти якісь позитивні моменти. На превеликий жаль, ніяк. Я повернуся до двох реформ, до однієї, точніше, реформи енергетичної, яка була проведена в нас ще за часів Петра Порошенка. Так вона і тягнеться, дорозвивається в лапках, вибачте, за часів нинішньої влади. Вона призвела саме до того, що ті, хто займається енергетичною сферою, вони нарощують статки. Ну, енергетичною сферою так. Так, справа в тому, що вже й подейкують, що лише в комунальній сфері можна щось заробити. Так? Тобто з людей витягують останні гроші через тарифи. Через тарифи. Я не відкрию секрет для киян, які бачать кожного місяця якісь нові тарифи, нові платіжки, якісь розділення послуг, щось додається. Тебе не повідомляють про підвищення цін, ти отримуєш навіть на кабельне телебачення більшу платіжку, ніж попередні місяці на 30-40 гривень. Так. І так формується сімейний бюджет. І ти врешті-решт розумієш, що в порівнянні з минулим роком, а за тепло, якщо взяти, з місця загального користування, як вони оплачуються, а розбіжності по лічильниках, ну це цілі епопеї, якими живе велике місто. Так, щомісяця там 5 крапнуло трошки, да, в плюс, то там 10, а воно так по колу, якщо взяти. Це серйозна сума люди, навіть для сімейного бюджету. 100%. А якщо по країні взяти, то це, вибачте. А люди, українці, не можуть це платити. Не можуть. Тобто, ті правила, які затверджені на енергетичному ринку, вони не відповідають доходам пане українців. Пане Валерій, а якщо 81 мільярд боргу по комунальним послугам. Да, 81 мільярд. 83 вже була остання. Ну, тобто, ще 2. 83 мільярди боргу. Як це вони покривати збираються? Дивіться, от просто поцікавлюсь. Не те, що там ми на когось там, знаєте, наганяємо. Але от коли, от, знаєте, отакі от збільшення, підвищення, десь от ви сказали, да, 6,99 там, наприклад, за електроенергію, але, чи там за, але ж там транспортування ще доноситься туди-сюди, воно там трошки більше виходить навіть те, що прописано. Більше 9 гривень, так. Да. Тут яка штука. От можна збільшувати, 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 хоча це неправильно, але ж воно так рухається, а потім ліміт доходить. Люди не можуть, але ну, відмовляють вже в останньому собі, да? В останніх, так би мовити, благах. Де той влада розуміє, що всьому є ліміт в цьому житті. І от той ліміт, до якого, про який я зараз ну, кажу і маю на увазі, це буде таке, що люди просто не те, що не в вони просто будуть не в змозі ні харчування нормально собі купити, навіть, можливо, половину взагалі. Не те, що нормально, взагалі не зможуть. І сплачувати взагалі не зможуть. Тобто десь є цей ліміт. Влада розуміє, що так можна паски і так затягнути, що і кістки це треба людей переламаються. Запитати у влади. Ну, як мені видається, Янукович розуміє, от чому вийшли люди на Майдан тоді. В тому числі і через тарифи. В тому числі. В тому числі, так. Європейська інтеграція – це був такий поштовх, але в тому числі і за тарифи. Згадаємо цю історію. Тоді теж потрішки накручували, так і тут. Тут ще ж одна проблема є. Я не випадково згадав європейська спільнота, Європейський так. Союз. Так. Якщо згадати Європейське економічне співтовариство, яке на початку стояло у джерел ну, створення так. цієї організації, вони сповідували принцип рівної конкуренції. Це найголовніше. Ну, а так. українська продукція і український сегмент, він є набагато конкурентнішим у Європейському Союзі. Але ми квоти вже вичерпали нас за півтора місяці, ми квоти вичерпуємо зразу. Нас стримують за допомогою квот. Звичайно, так. І тому нас змушують потроху піднімати ціни на енергоносії, щоб собівартість продукції була вища. Вищою. І була така сама ціна, як і інших. Якістю ми не зможемо, наприклад, так ну, впевнено да, конкурувати. Оце є способи економічних війн, які це під приводами скоріше, да, стримування просто, звичайно, так, абсолютно. Під приводами таких благородних цілей впорядкування енергетичного ринку, але призводять до того, що на цьому швидко заробляють ті, хто може швидко повертатися, кої ресурси, а ми не можемо нормально конкурувати навіть серед. Пане Валерію, я зараз трошки так з іронією, але тим не менше. Ну як,
І без іронії, і з іронією. От дивіться, президент України говорить, для зростання економіки України у 2021 році є всі підстави. Ну, це так, знаєте, Теоретично є. Офіційна, да, позиція, президент сказав. І тут, готуючись до передачі, дивлюсь його заяву, а потім дивлюсь, британці збільшили споживання українських равликів. Ну, да. Ну, равлики, очевидно, нам не допоможуть, да, в зростанні української економіки у 21-му році. Тому, є всі підстави, так, які підстави? Да, ні, ну, равлики – це добре. До речі, був на Закарпатті, бачив, да, штука класна, фермі, але тим не менше. Які підстави є для зростання нашої економіки у 21-му році? Справа в тому, що вони і в 20-му були. Так підстави. Вони і в 19-му, очевидно, були? І в 19-му були. База в Україні справді дуже серйозна. Mm-hmm. Попри певний скептицизм аграрного ринку, я все-таки вважаю, що це основа, на яку Україна має спиратися. Сьогодні там так дуже тяжко голосуються правки до земельного і до 4 земельних. Двох чи трьох, перепрошую. Ну там земельних правок, проєктів 3000 правок. Я більш ніж переконаний, що їх поки що не проголосують. Mm-hmm. Ухвалення цього закону під загрозою, тому що змінили ще й календарний план. І тепер лише 10 квітня вийде. Ну, можливо, до 1 липня. Так, абсолютно вірно. Тому, а поки не розглянемо це питання, Верховна Рада не зможе перейти на інше питання. Да, а 3000 правок – це місяців півтора. Тому я думаю, що все-таки я переконаний, що це наша основна база. Mm-hmm. Можливо, це мав президент на увазі. Mm-hmm. Я не знаю, мені важко сказати. Ну, але коли уряд представляв наш потенціал, це було ще десь місяця півтора тому, велика mm-hmm. презентація, то дійсно вона є. У нас і родовища є, у нас і землі багато є. Головне, ними правильно і вірно розпоряджатися. Я не випадково згадував про законопроекти, за якими ми розглядаємо, і закони, за якими ми живемо. Тому mm-hmm. що будь-який бізнес буде розвиватися, будь-хто буде розвиватися, країна буде рухатися, виключно в тому випадку, якщо закони будуть цьому сприяти. Давайте трошки так. Якщо закони лобіюють інтереси дуже вузького кола, і вони є екстрактивними за своєю суттю, mm-hmm. ну то тоді вибачте. Пане Юрію, тут же у нас, бачите, стилістика така, не в брові, як кажуть, так в око. І все абсолютно правильно, як на мою думку, як ведучого передачі. Суд став на бік «Нафтогазу», в якого державний аудит виявив порушень на 70 мільярдів гривень. Ну, суд також і прийняв рішення, що формула «Роттердам плюс» – це не злочинна. Вкотре, втретє Вищий антикорупційний суд. Можете собі уявити, 70 мільярдів гривень порушень державний аудит в «Нафтогазу». Так, а чим вони там пишаються? Мені цікаво просто. Що вони там виграли? Я не можу це уявити. За що в них там премії по 6 мільйонів доларів? Я не можу це уявити. Мамам там через... Ні, все, тоді крапку ставимо. Я не можу це уявити, тому що... Один такий Я просто не можу уявити. Пане Сергій. Як тоді можна 8 мільйонів мамі через океан? Це за які такі, вибачте, заслуги? Пане Сергій, держава в державі. Якщо в країні, я не говорю, що Україна будь-якій, відсутня відповідальність, да, будь-яка, ключове, за неналежне виконання своїх посадових mm-hmm. обов'язків, коли ти очолюєш державне підприємство, ще таке, так. То говорити про перспективи успіху такої країни не варто взагалі. Mm-hmm. У нас на сьогоднішній день, яке покарання керівнику підприємства, яке неефективно працює? Максимум яке? Звільнення. Ну, вибачте, можна напрацювати. Ну, як на виборах, так. Да. Політична відповідальність. За людину не проголосували. Ну, і не проголосували. Так само, як брати судді, судова система. Яка відповідальність судді за ухвалення неправосудного рішення? Почекайте, тут треба ще довести, що воно неправосудне, бо це його рішення. А якщо в апеляції, дуже серйозно все, якщо в апеляції його скасовують, я вважаю, що це підстава абсолютно повна для того, щоб притягати до відповідальності mm-hmm. суддю. У нас ці речі не унормовані. Ви згадаєте історію суддею Вовком? Да. Його не можуть ніяк притягнути до відповідальності, на допит викликати. Він просто не з'являється. Не тому з'являється, що процесуальна норма йому дозволяє ухилятися. Допоки ми не усвідомимо, ще раз говорю, що наша законодавча база настільки слабка, щоб економічно розвиватися, правополі захищати інтереси бізнесу і кожного нас, відсутня відповідальність чиновників і державного апарату за неефективну роботу. Я не говорю за порушення вже. Розумієте, це окремо взагалі. Історія, яку обговорювати, не варто. Ти, якщо порушив, ти маєш сидіти в в'язниці. Ти маєш обов'язково відповідати, розумієте? Звичайно, не політична відповідальність. Але неналежне виконання, у нас звільнення. Це що? От я не люблю цей приклад, але давайте наведемо, от все-таки, як би було при Радянському Союзі. Якби ти незадовільно працював. Сидів би зразу. 100%. Тому от такі приклади треба перебирати сюди. Тому що лише відповідальне за те, тобі доручаємо, це ж, вибачте, наше. Ми, да, народ України, доручаємо тобі керувати своїм майном ефективно, а в тебе 75 мільярдів мінус.
по року. Це як? І зарплати такі, що ой-ой. І коли ви мене запитуєте, як це зрозуміти, я ще раз говорю, я не знаю, я не можу це зрозуміти. Так, тепер ще такий момент почитав, і так трошки, знаєте, стало мені аж усмішка така ніби з'явилася, чи посмішка, скоріше, да, з таким трошки сарказмом і скептицизмом. Кабінет міністрів оголосив конкурс на голову податкової адміністрації. Да? Значить, оклад в голови податкової адміністрації майже 30 тисяч гривень. Ми тут дуже часто говорили про ці, знаєте, захмарні зарплати, там, коли там, представники, там, члени наглядових рад там, отримують на місяць там, ледь не по півмільйони. Але ж, вибачайте на слові, оклад 30 тисяч гривень голова податкової адміністрації. Ну, ви б працювали б головою податкової адміністрації за 30 тисяч гривень. Давайте внесемо ясність. Я вам скажу відверто, я б не те, щоб головою податкової адміністрації за 30 тисяч гривень до податкової адміністрації б не пішов би просто, якби мені дали б 30 тисяч, сказали, прогуляйся, я б не пішов би. Давайте внесемо ясність. Давайте, там буде не 30 тисяч. Там буде набагато більше на руки, тому так, що там буде надбавки. От вам і відповідальність, і ефективність. Ні. Я ж під це і підв'язую. Там будуть законні виплати абсолютно за твою відповідальність, за умови праці і так далі. У нас взагалі утворення зарплати державних службовців досить дивне. Ну, менше з тим, поки така система існує, тому голова податкової буде отримувати достойну зарплату. Ну, добре, так. На рахунок конкурсів. Конкурси лише відновили. Вони ж були припинені в нас на період карантину. У нас же ж призначений голова податкової і митниці поза конкурсами. Це так, це ну, так. Хоча там можна говорити, що на митниці якийсь був конкурс, але його, в принципі, то ну, за великим рахунком і не проводили. Ну, Рябікіна фактично призначили туди і все. Так. Тому до суті конкурсів. Я за ту ідею, яку просували ще з 15-го року, меритократію. Угу. Хороша річ. Ух ти. Ну, треба, щоб ж розумні були у нас. Меритократія – це означає, що мають бути професіонали ну, при владі, які мають рости поступово. Такі, принцип, знову ж таки, дотримується в Китаї, в Америці, Великобританія свого часу Маргарет Тетчер його дуже сповідувала, той же самий Сінгапур, який ми сьогодні згадували, багато країн застосовують. І в Україні в 15-му році тоді просували відповідний закон, який передбачав цей принцип. І нібито він у нас закладений. Але парадокс заключається в тому, як формується дорадчий орган, який вибирає кандидатів на посаду того чи іншого органу. Так. Сам орган, який треба вибрати керівника, і формує цей дорадчий орган. Ну, все. Ну, про що ми говоримо? Так, про що ми тоді говоримо? Пане Валерій, дуже мало часу, я вже просто бачу наступного гостя. Чи потрібно Україні подвійне громадянство, на вашу думку? Так, потрібно. Чого але не це так? Ви однозначно. Але не, це моя позиція, прошу, будь ласка, але не російське. Не з країнами, якими ми воюємо. Подвійне громадянство потрібне. І крім державних службовців, вони також не повинні її мати. Це практика поширена в світі, я в цьому не бачу нічого загрозливого. Чого чекають українці від звільнення Донбасу, окремих регіонів? Не вийде ж Донбас і Криму. Чого чекають? От ви чого чекаєте? Я чекаю об'єднання України в її кордонах. Це можливо? В кордонах, вибачте, я не дослухав, в кордонах можливо, а ментально, психологічно? Ментально це дуже складно, це буде не скоро. Ми поліетнічна країна, тому говорити про те, що ми будемо думати однаково, ну це саме все. Коли говорити. Кажуть повертати людей, території, ми ж тут зрозуміли, тут дискусії бути не може. Повертати людей, ментально повертати, це як? Повертати як? Ну, я погано розумію цього терміну, коли її продукується чисте політиканство, як на мене. Тому треба говорити людям правду. Але вона складна в донесенні, і ти не здобудеш багато дивідендів на цьому. Я собі можу це дозволити. Оця кримська платформа, що думаєте з приводу цього? Наскільки це буде ефективний? Це хороший старт. Так. Але я не бачу зараз там якогось серйозної перспективи. Принаймні, початок є. І фідбек уже Росії на те, що вони не сприймають будь-кого, хто долучиться до цієї платформи, і будуть розцінювати це як втручання в внутрішні свої справи, це хороша ідея. Коли це вже хороший сигнал. Байден називає Путіна так, як називає. Так вони вже помирилися. Ну, так бачите. Буквально сьогодні, за 2 доби відбулося примирення, ніяких проблем немає. Тому, а друзі, що є причиною такого примирення після таких визначень, я б сказав би? Ну, а? Там я не зовсім визначені були. Байден також відповідав не дуже однозначно на запитання журналіста, ну, до речі, так, які ставив прямо. Але так. Байден так, ну, да, можливо, да, ага. Десь так воно прозвучало. Тобто так. І відтак це така, знаєте, перегукування дипломатичне. І відповідь Путіна, відповідно, була доволі цікавою. Це без іронії, я кажу, в цьому сенсі. Але мовчазне сприйняття цієї відповіді Держдепартаментом США і фактично відмова Байдена відповідати на запитання, а яка ж буде відповідь на пропозицію перемовин, нових перемовин,
відмова. Президент США промовчав. Да, це означає після те, того, що як він там йому здоров'я побажав, да, дуже багато аналітиків писали, що це такий, знаєте, це як граф Монте-Крісто свого часу. Він же теж нікому помсти то не було, як такої, правда? Він навпаки людям допомагав, навіть ну, хотів зробити, щоб вони були речі. Там, да, такі більш статки мали. Але потім ці люди самі себе і зжерли, да, як ті павуки в банці. Оце, що я йому бажаю здоров'я, це натяк був, да? Я не готовий говорити. Давайте трішки почекаємо, тому що ситуація з політикою Байдена доволі контроверсійна. Mm-hmm. Це не грав. Ну, Штати будуть допомагати Україні? Вони будуть настояти? Вони ж нині допомагають, але чи ця допомога достатня? Допомагати можна по-різному, правда? А чи було допомогою у виході Женевського формату в 2014 році Джона Керрі? Ну, да. Три крапки, да? І так. Чому так сталося? Чому ви не повертаєтеся до цього формату? Чому немає відповіді на те, що ви долучитесь до нормандського процесу? Тоді б не було б цих проблем з водою, ви, там, що вони в Азовському морі зараз намагаються десь там воду, і нас звинувачують, що ми ніби... А Женевська конвенція, дійсно, ви правильно абсолютно говорите? Ви ж, шановні, ж там залізли, правда? Абсолютно. Ви ж там королюєте. Так, а що ж ви нас тоді? Ну, от бачите, як воно, подвійні стандарти. Тому в світі подвійні стандарти. Абсолютно всюди. Те сама от заява була Андрія Мельника, нашого посла в Німеччині, стосовно Німеччини, її позиції по відношенню до України. Ми всі там малюємо собі ілюзії, що нормандський формат нам щось вирішить. Ну, не вирішить він, друзі. Північний потік 2, да, для них вирішить. Заводи, мерседеси. Прошу. Добудують його? Я думаю, що так. А Україна втратить тоді 3 мільярди? Споживання газу в Європі постійно зростає. І навіть по прогнозам самого Європейського Союзу... Коли Штати закликають Європейський Союз бути круто проти будівництва Північного потоку 2. Скажіть, будь ласка, Штати закликають через океан, да, Європейський Союз газ російський весь отримує. А чого ж вони мають бути проти? Їм то газ, в принципі. Ну, звичайно, що не будуть. Не ну, будуть послухайте, це ж ну, очевидні речі. Державний цинізм, особливо в Німеччині, та й Франції. Та й Франції так він присутній. Стовпи Європейського Союзу, про що ви згадували. Абсолютно точно, абсолютно точно. Вони товариство, чи там як, да, вугілля та сталі. Це ж вони якраз і створили. Потім вже Італія, Іспанія, ну це вже далі. Так. А так Франція і Німеччина. Так. І від позиції Франції і Німеччини залежить в Європейському все. Союзі все фактично. Да, не багато, а все. От від слова зовсім все. Зовсім все. Так, тому, а інвестиції, наприклад, Франції і Німеччини в Росію постійно зростають з року в рік. Німеччини, Франції в Росію. Тому, це друзі, про що ми говоримо? Звісно, що Україна може зберегти свій транзит. Він буде, ми маємо загрози серйозні енергетичні і національні безпеці на те, що запуститься Північний потік-2. Безумовно, маємо. Але говорити те, що транспортна система не буде використовуватися, я б не став би. Пане Валерію, на закінчення вже час просто з вами прощатися, щось оптимістичне, бо ми так 3 роки з вами приходите, цікаво з вами. Ну, завжди з вами було цікаво, ви це прекрасно знаєте, це ж не перший наш з вами ефір. Щось оптимістичне все ж таки на закінчення. Весна йде, картоплю будемо саджати, сонце пригріває тепліше, бажаю всім міцного здоров'я і гарних вихідних. Ну так, да. Весна йде, красу несе і в тій красі. Однозначно. Радіє все. Я да. Дякую вам щиро да, за те, що були нашим гостем. Експерт з політичних і економічних питань Валерій Клучок був нашим гостем, шановні друзі, це програма «Від першої особи». Мене звати Сергій Дойко, це телеканал «Еко-ТІВІ». Будьте з нами, ми продовжимо. Продовжуємо нашу передачу «Від першої особи». Шановні друзі, принагідно нагадаю, будь ласка, будьте активними щодо вайберу. Я розумію прекрасно, що зателефонувати, почути себе, почути гостя, відповідь на запитання – це... Набагато воно крутіше, це якщо є телефон прямого ефіру і такий формат передбачений. Ми працюємо над цим, поки запровадили Viber, куди ви можете писати. Я вже в процесі, слово в слово, кома в кому, буду озвучувати ваші запитання або точки зору, ну, запитання до гостей, а точки зору вже в процесі спілкування. Я принагідно нагадаю, 093-323-71-64. Ну, я і запрошую наступного гостя нашої програми Олександр Курбан, політолог, кандидат наук із соціальних комунікацій. Пане Олександре, тисну вам руку. Доброго вечора. Дякую, що приїхали. Прошу, будь ласка, проходьте. І безпосередньо з вами вже розпочнемо наше спілкування. Ну, як же ж не про локдаун, да? От, вже ж одного разу був локдаун. Ні, я пам'ятаю карантин. Ох, уже ж карантинили. Карантинились. Потім оцей локдаун, який був. Оці всі заяви, які були, знаєте, неоднозначні, там, з боку головного санітарного лікаря, там, з приводу там, карантину того, потім локдаун цей, потім бізнесмени, які відчули так цей локдаун, той, що який був, що деякі просто, вже ж, очевидно, і не піднімуться. І цей локдаун 3 тижні, да, по 9 квітня включно. Як він пройде? Що от ви можете сказати? От чого ви від нього очікуєте?
негативів більше, позитивів більше, з огляду на те, що ситуація з коронавірусом просто кричуща. Прошу, будь ласка, вам слово. Знаєте, ситуація з коронавірусом кричуща в плані статистики. Так. Але не в плані емоцій. Так. Давайте згадаємо себе рік тому. Угу. Це був жах, на вулицю ніхто не виходив, всі боялися, без масок, без перчаток ніхто не... Апокаліпсис. От люди так сприймали це все. Абсолютно реально. Тобто згадували там епоху середньовіччя, чума. Метро не працює, все якось темно. Людей на вулицях немає. Абсолютно вірно. В трамваї 7 людей сидить на весь вагон. Я як пригадую, так аж сіпаюсь. Прошу, було, вибачте. І тепер цей вік. Ну. Люди спокійно ходять, навіть без масок, от подивився, і таке інше. Тобто людина – це така істота, яка до всього може звикнути, і в тому числі до вірусів. От чим специфіки нашого теперішнього етапу, що відбувається адаптація людського організму до вірусів. Позитивний момент можна зазначити... Знаєте, можна назвати адаптацією, можна назвати пофігізмом, вибачте. Я б ще б крутіше б сказав би, я так, ну я вже в ефірі не можу, да? Як люди деякі це називають, пофіг людям стає, по цимбалах. Так, звикли. Тобто вони звикли. Розуміють прекрасно, що це небезпека і загроза, але вже, ви правильно сказали, сприймають абсолютно не так, як рік тому. Правильно? Звикли. І знаєте, позитивний момент, який слід зазначити, це вже таке з біологічної точки зору. Днями в Великобританії народилася дівчина вже з антитілами. Її мати перед народженням її там за певний час пройшла вакцинацію і народила дитину вже з антитілами. Що це означає? Це означає, що людство, дякуючи Богу, скажімо так, подолало, ну, принаймні, знайшло варіанти, як виходити. І ми можемо сподіватися, що через певний час, через рік, за два, ми забудемо про цю хворобу от в таких масштабах. Тобто, повториться ситуація, яка була на початку 20-го століття з іспанкою. Тобто, там, до речі, іспанка теж про два роки пройшла, людей, да. Забрала за попередніми розрахунками від 50 до 100 мільйонів життів. Це життів конкретно. Я зараз от нещодавно буквально переглядав фото тих років. Американські, Європа, Росія в тому числі. Люди входять в масках, як ми зараз. Такі марлеві маски і таке інше. Тобто, знаєте, от, я тут згадую класичну таку притчу з Біблії, що було написано на кольці, на обрусі царя Соломона. І це пройде. І це пройде. Скажімо так, у нас імунітет на це вже виробляється. На жаль, поки що ми не маємо дієвих ліків проти цієї хвороби. Ну, не маємо дієвої медицини. Бо от я консультувався з фахівцями, в тому числі соунівськими лікарями, так. Вони мені казали, що для реальної розробки, ефективної відпрацювання вакцини і будь-якої ліків потрібно не менше 10 років, від 8 до 10 років. Від винайдення до апробації, введення протоколу розробки, протоколів лікування, перевірки і таке інше, амбулаторних і таке інше. Тобто, а ми з вами хочемо там за півтора роки вже знайти унікальні ліки від страшної хвороби, ну такого не буде. Тобто, щонайменше 2-3 роки у нас йде на адаптацію, на вироблення колективного імунітету по різних країнах. І ще роки 3-4 прийде на те, щоб наше фармвиробництво прийшло до такого рівня, коли вони готові були зустрічати такі хвороби. Тобто, це дуже серйозне випробування, але людство пережило дуже багато страшних хвороб, і від цього наше людство тільки стало міцніше. Ви знаєте, я нічого не хочу сказати там поганого, але таке враження подекуди складається. Ну, зрозуміло, різні засоби масової інформації, вони по-різному трактують ту чи іншу ситуацію. Подекуди складається таке враження, що, ну дивіться, ми ж не у владі з вами, да? Тому з нас якби, ну, взятки, ну, не те, що там гладкі, але тим не менше. Ми не фахівці сфери охорони здоров'я, ми там не лікарі заслужені, да? Тим не менше, таке враження складається, що ті люди навіть, які рулять сферою, процесом, вони не до кінця знають, що в принципі робити. Так не в Україні лише, а в світі так само. Але ми ж то, ми ж, ну, все одно якось очікуємо якихось дороговказів. Локдаун так локдаун, там, стадіон так стадіон. Да? От. Допомога так допомога. Збільшення фінансування, так збільшення. Будівництво лікарень, так будівництво. А подекуди складається враження, що в світі не всі знають, що з цим робити. А жити хочеться зараз. Правда? Абсолютно. Бо все та пройде. Але коли? Як? І хто виживе, і хто залишиться. Отож. Знаєте, є такі... Коли 3000 євро є
Ну, я ж свічку там, як кажуть, не тримав. Але коли в людини є 3000 євро за вакцину, якісну, нормальну, і вона може собі дозволити це, то це одна справа. А коли в бабусі немає не те, що на вакцину 3000 євро, вони 30 гривень немає на картоплю чи там на цибулю, це інша справа, погодьтесь. От як тут крутитись? А країна одна. Тільки одні, одніші, головніші, головніші, а інші ніби ні. Да? І це реалії, ну це ж правда. От що робити? Ви знаєте, справа в тому, що така біда, яку ви зараз обмалювали, яку ми бачимо сьогодні і на вулицях, і по телебаченню, і в медустановах, і таке інше, вона, за великим рахунком, з різними варіаціями відбувається в кожній країні. Я ж не сказав, що це лише там нас. Да? Абсолютно. От буквально днями ми розгрібали такий хайп, який відбувається зараз у Європі навколо однієї з вакцини, AstraZeneca. Так, так. Значить, от я спілкуюся з людьми, адекватні, нормальні, я їх знаю багато років, але вони знаходяться в стані істерики, реальної істерики. В їх інформаційний простір просто наситили інформацію про те, що ця вакцина викликає миттєвий тромбоз і дуже багато різноманітних побічних ефектів. Що Pfizer викликає в перспективі онкологічні наслідки. Що, давайте зараз скажемо, що ця інформація – це не те, що ми тут стверджуємо, бо зараз як послухають люди. Так, абсолютно. Це те, що ми знайшли в медіапросторі європейському, які вкидаються медіавіруси фактично. Да, і люди дорослі, люди, які розбираються в цих питаннях, вони цьому вірять. От унікальна ситуація. Коли, вибачте, при всій повазі, я його особисто не знаю, але коли людина виходить, головний санітарний лікар, заступник міністра, і говорить, ви розумієте, воно то ніби да, але в парках це скоріше був психологічний такий маневр, да, щоб люди зайвий раз там, як класик говорив, не шастали, да? Почекайте, а кому ж я потім маю вірити? Я кому? І ви кому? Да? Коли виходить людина, яка має донести офіційну точку зору і якусь правдиву. Бо якщо ми не будемо нікому вірити, то тоді, а звідки тоді інформацію брати? Як тоді відрізнити, де правда, де неправда, де дезінформація, де фейк, де не фейк? Коли людина сама виходить через певний час і таке заявляє, що люди за голову хапаються, думають, так от оно, де собака-то порилась. Розумієте, я про що? Ну десь же ж має бути інстанція, якій, ну хоч би максимально можна вірити, якщо не до кінця, якщо не на 100%, то хоч максимально. Що думаєте з цього приводу? Ну, по-перше, я абсолютно з вами погоджуюсь, що в критичних, особливо в критичних ситуаціях, має бути певна інстанція, абсолютно, певна людина, яка озвучує достовірну щоб інформацію. Щоб вона вже така залізобетонна була, ця абсолютно інформація, вірно, правда? Абсолютно вірно. На жаль, на теперішній момент ми не маємо, ну, про Україну я взагалі не кажу. Те, що відбувається в Україні, ми окремо поговоримо, це повний аут. Сьогодні немає абсолютно такої адекватної інстанції, якої би всі довіряли. Ну, якщо Всесвітня організація охорони здоров'я, вона постійно міняє свої позиції, постійно озвучує різні контроверсійні версії, таке інше. От тільки днями нарешті не було прийнято остаточна позиція по одній з вакцин, навколо якої було хайп, і таке інше. Там, принаймні, хоча б намагаються підвести якусь там наукову базу, якусь доказову, є таке поняття, як доказова медицина, і таке інше. У нас, на жаль, відбувається отаке враження, що стався вибух, і ніхто не знає, куди бігти, що хапати, до кого звертатися, і таке інше. Один позитивний момент в тому, що наше медичне відомство, вона розбудувала систему комунікації. Так, дійсно, вони правильно роблять, що виходить міністр, звітує. Ну, до речі, у нас по Києву теж виходить мер, звітує. По областях теж виходять місцеві керівники, звітують. Але те, що вони звітують, скоріше паніки наганяє, ніж реальне дає якісь дані. Міністр звітує про те, що в нас постійно збільшується, зменшується кількість ліжкобіс. Це ми і таке інше. Прекрасно, це можемо ми прочитати. Да, ви вийдіть, скажіть. В нас збільшується, шановні, так, але тух-тух-тух-тух. Абсолютно. На завтра це, тут виділяється сума така туди, тут ми плануємо це, до кінця тижня буде це, от 14.00 там неділю ми запустимо це, от тоді людина подивиться і подумає, о, воно-то так, але ось вам конкретні кроки. А також немає. Ні дат немає, ні цифр немає. Ну, цифри є, тільки збільшується, да, там кількість. Ні конкретних якихось кроків немає, ні найголовніше, за допомогою чого, як це буде робитися і коли це буде здійснено. Отак, ми працюємо над цим питанням, це, знаєте, все одно, що отак от, на місяць.
Знаєте, я вам додам більше. Люди, які знаходяться, от в, ми це теж питання досліджували, в стані епідемії, вони знаходяться, з точки зору психології, в стані когнітивного дисонансу. Це коли наші внутрішні знання, уподобання і таке інше, вони не відповідають тому, що відбувається навколо. І від цього людина, вона розбалансована, вона не знає, що робити, куди бігти. В цій ситуації будь-яке перше, ліпше, раціональне рішення, яке буде надано цій людині, вона за неї хапається і виконує її. І тому дуже важлива відповідальність сьогодні на відповідних структурах, на виконавчій владі, на медичних структурах, які мають давати цю надію, давати ці конкретики. На жаль, цим ситуацією сьогодні користуються певні міжнародні корпорації або певні держави, які намагаються таким чином маніпулювати, тиснути. Попереднім гостем тут про зростання економіки в нинішньому році говорив пан Зеленський. Я навів таку штуку, що британці збільшили споживання українських равликів. Ну, ми тут три крапки по... Я розумію. От якраз абсолютно адекватна реакція. А тепер я іншу, приблизно таку ж інформацію зараз вам озвучу. Вже в розмові з вами. Значить, ми тут говоримо про ліжко-місця. Ми тут говоримо про деякі прикрі, трагічні, я б сказав, моменти, коли людина задихалася і... Скочила з шостого поверху, да, в одній із лікарень. І читаю інформацію на цьому всьому тлі. Да, дивлюсь, що правильно, не всі знають, за що вхопитися просто. Як от сприймати руку не те, що на пульсі тримати, а навіть, можливо, на крок випереджати. Це ж треба базу, це треба знання. І читаю інформацію, в Верховній Раді хочу заборонити курити Айкос. Єс! Як в одному з популярних фільмів. А от в Верховній Раді... Більше нема чим займатися. Да? Айкос заборонити. Потім мені хтось закине, що це не цинізм. Бо смердить. Айкос. Смердить. У Верховній Раді. Найвищий законодавчий орган держави. Пандемія, коронавірус. В лікарнях, в коридорах лежать люди. У Верховній Раді хочуть заборонити Айкос. Коментуйте, будь ласка. Якщо можете щось сказати про Айкос. Дуже добре це знаю. Мені зараз Айкос має тут Айкосів за таку рекламу. Знаєте, за всю свою практику, а я працював в державних структурах, на різних позиціях, і я чітко знаю, що люди, які знаходяться у владі, в виконавчій владі, в законодавчій владі, особливо законодавчій, Верховна Рада – це у нас одне із найбільших таких місць безвідповідальності повної. Вони живуть в паралельній реальності, вони живуть, вони далекі від цих проблем. Їм не треба бігати, шукати пульсоксиметр, скажімо так, більш-менш адекватний. Їм не треба шукати якісь там ліки дієві. Їм не треба реєструватися, ставати в чергу, щоб отримати тестування на ковід і таке інше. Тобто в них свої проблеми, і вони з позиції їхнього бачення намагаються вирішити їх і нав'язати іншій частині українського суспільства своє бачення цієї ситуації. Тобто кожна людина, вона вирішує ті питання, які її хвилюють. От їх це зараз хвилюють, їх айкоси хвилюють, їх не хвилює все інше. І тому вони спрямовують на ці речі. І чим більше, скажімо так, ці товариші далекі від потреб суспільства, тим більше кумедні законопроекти вони пропонують, тим більш незрозумілими речами вони займаються. Тобто наша теперішня влада впевнена йде шляхом, який зазвичай закінчується втратою влади. Да. Тепер дивіться, ще така от штука. Влада пропонує бізнесу працювати чесно і відкрито. Я не знаю, хто такі заголовки взагалі от пише. Ну, от я розумію, журналістів, колег, я ж без критики абсолютно, бо сам же ж теж не ідеальний, там, я не знаю. Але, ну, запропонував бізнесу працювати чесно і відкрито, президент. Може бізнес наш працювати чесно і відкрито? Чисто теоретично може. Теоретично, так. А практично? А за теперішніх умов абсолютно. Ну, я не можу похизуватися там великим досвідом роботи в бізнесі, але я працював в сфері консалтингу, знаю, як оформлюється документація, звітня документація і таке інше, угоди, податки і таке інше. Знаєте, я досі, от скільки мене підштовхують, скільки хочу відкрити свою власну справу, я не буду цього принципово робити за теперішніх умов, за теперішнього законодавства,
податкового, перш за все, законодавства, звітності податкової. Тобто у вас немає впевненості, так? От, я не просто не маю впевненості, так. Я прекрасно знаю, чим це закінчується. Тобто ви вже можете простежити, як воно до чого призведе, правда? Ну, абсолютно, так. Да, абсолютно, це, скажімо так, сенсу цього немає. Якщо в тебе немає даху, якщо в тебе немає постійного, скажімо так, от замовника з державних структур і таке інше, тобі немає чого робити в бізнесі, бо це буде суцільні трабли, суцільне втрачання нервових клітин, і в результаті ти будеш отримувати 2-3 копійки. Тобто я сьогодні не бачу от для себе, для своєї сфери, в якій я працюю, не бачу перспективи створення власного бізнесу. Принаймні, такого, який би працював в межах українського поля. Скажімо, я готовий співпрацювати з моїми західними колегами, ми працюємо по багатьох проєктах. Але в межах України я не готовий ризикувати своїм часом, своїм здоров'ям, своїми фінансами для того, щоб працювати в цій сфері. Немає умов для інвестування, причому навіть інвестування внутрішнього. У нас сьогодні на руках у населення більше 20 мільярдів доларів, які лежать під матрацами, які лежать там десь, таке інше, і таке інше. 20 мільярдів доларів інвестованих в українську економіку сьогодні колосальні зміни привели. Це, грубо кажучи, 4 таких потужних транші, правда? Абсолютно вірно. З боку вірно. МВФ. Абсолютно Але вірно. Це буде ж не кредит. Це ж якщо люди запустять, так гроші тут почнуть працювати. Абсолютно Але ж вони, вірно. Очевидно, ж не запустять. Тому, до речі, цікава інформація, яку я почитав ще готуючись до попередньої передачі, що у середу, що збільшилася частка внесків розміщень депозитів українців в банках. Люди почали більше банкам довіряти, чи менше матрацам своїм власним. Ну, банкам мається на увазі своїм власним, да, а більше таким банкам. Отут теж парадоксальна ситуація. Навпаки, як мені здавалося завжди, що хоч там оці картки, це все ясно, ну, і банки, і депозити, але коли ти маєш нал, як кажуть, ну це може неправильно для розвитку економіки, але коли воно в тебе тут, так воно в тебе найближчий банк. Як ви от тут прокоментуєте? Що скажете тут? Ви знаєте, справа в тому, що на теперішній момент, як це не дивно, війна, економічна криза і таке інше, тим не менше, дійсно існує певна довіра до банків. І до певних фінансових інструментів інвестування, збереження коштів і таке інше. Воно базується на тому, що в нас, незважаючи на війну, незважаючи на негаразди і таке інше, з 15-го року у нас стабільна валюта, грошова одиниця національна. Так. Це дуже серйозно, це показує з них стабільності економіки і таке інше. Всі попередні уряди, і в тому числі теперішні, вони витрачають на це шалені кошти, в тому числі ті, які нам дають кредити, на підтримання національної валюти. Бо що таке гроші? Це кров економіки. Звичайно, звичайно. І допоки у нас буде стабільна валюта, допоки у нас будуть більш-менш відносно банківські депозити працювати, ставка буде більш-менш адекватна, люди будуть ризикувати нести свої гроші в банки. Бо українець, згідно українського законодавства, він не має права займатися інвестиційною діяльністю, купувати акції за кордонів. Ну так, так. Це так, можуть так. Корпорації, людина пересічена не може. Ну от вони куди й діватися? Вони бачать, що є інфляція, що є певна небезпека втрати і таке інше. І вони, скрипя серцем, як то кажуть, несуть гроші, шукають варіанти. До речі, доволі популярна зараз така професія персонального фінансового консультанта, який може підказати, в які банки нести, в якій кількості здавати, де тримати в валюті, в якій таке інше співвідношення і таке інше. Бо, скажімо, є закон зараз, що гарантування вкладів, скажімо так, в разі розвалу банку десь до 200 тисяч гривень. Зараз я в тому числі і на себе каміння трошки накидаю, щоб, знаєте, задля об'єктивності, як кажуть. От дивіться, фінансові консультанти, там іще консультанти, політтехнологи, політконсультанти, помічники – всі, хто хоче. Ми ж нічого не... Ну, ми ж, в принципі, я так само, да, як ведучий. Ну, я ж якогось продукту то не виробляю, правда? Тобто, я ж не виробляю там папір, там, чи там дерево, да, з якого цей стіл, чи там, я не знаю, там, скло, там, ну, щось таке. Да, я веду те, що люблю, і живу програмами своїми не перший рік, і не перші 10 років, але... Отак, якщо подивитися, той консультант, то там теж, той поруч, то там попереду, а той позаду. У нас якось з виробництвом важкувато пішло. Хоча я не знаю, якщо виробництва реального, да, реальний сектор економіки і реального виробництва немає, то про яке зростання може мова йти? От,
Погодьтесь, бо ми ж якби отримуємо і імпортуємо вже там і продукти здебільшого іноземні. Таке враження складається, що у нас тут ця земельна реформа, я взагалі не знаю, що вона дасть, якщо у нас і картопля, і вже скоро, я навіть не знаю, ті речі, які, ну я розумію, там ананаси, да, там і банани, ну в нас вони просто не ростуть. І те, що вони в нас є, це дуже добре. Але картопля, вибачте, там цибуля, там часник, огірки, там помідори, якщо вони імпортні, ну це просто, крім, знаєте, непорозумінь не викликає нічого. От як тут бути? Ну, ви знаєте, по питаннях сільського господарства нам вже давно відвели певне місце на світовому, на глобальному аграрному ринку. Корпорації, інші країни, наші партнери, Європа. А чого ж ми відвелись так на певне місце? Справа в тому, що, скажімо, для того, щоб відвоювати, віджати в когось якусь частину ринка і таке інше, потрібні потужні інвестиції, потужне виробництво, дешева продукція, собівартість менша, ніж у конкурентів і таке інше. Ми собі не можемо сьогодні дозволити, тому ми змушені... А уявіть, якщо б у нас ще чорноземи були б не такі, як вони в нас є. То тоді про що ми взагалі зараз говорили з вами, да? Тобто вони розуміють прекрасно, які наші потужності. Ну і квотування, ці всі речі, все роблять. До речі, по квотуванню, от ви там равликів згадали і таке інше, Україна вибирає європейські квоти на постачання там української продукції вже в січні, в лютому, можете собі уявити. Місяць-півтора, в кращому випадку, так. Так от, що стосується агросектору, значить, все, що ми можемо сьогодні запропонувати і можуть у нас купити, це технічні культури. Соняшник, олія соняшникова, рапс і таке інше. А це технічні культури, які дуже сильно виснажують грунти. Ну, на теперішній момент нам потрібні дуже серйозні інвестиції в сільське господарство і головне диверсифікація, бо в нас на території України проходять різні екологічні зони, різні кліматичні зони, у нас є степи з дуже такими потужними чорноземами, у нас є лісостепова частина, так, і так. Кожна територія, вона має певну спеціалізацію. До речі, у нас в Західній Україні, в Житомирській області є потужна така територія, де дуже класно хміль росте, це унікальна ситуація, тільки я знаю, там в Чехії, в Німеччині є території пріоритетні для цього. Тобто, треба просто розумно підійти до цього питання, шукати партнерів в світових аграрних ринках. Я читаю, вчора готуюсь, да, вночі, ну там близько ночі, Україна на 100% вичерпала річні квоти на безмитні поставки ряду товарів до Європейського Союзу. Вже вичерпало все. Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Нам треба шукати інші. І ми сидимо, да? Я, до речі, хотів вас поцікавитися. Скільки свого часу пафосу, да, було щодо вступу України до Світової організації торгівлі? Я сам, як журналіст, не один місяць тільки про це говорив. І аналізували, скільки там країн. І знову ж таки, фішка була, що ми раніше, ніж Росія, туди вступили. Як і до Ради Європи, до речі. Ну, тут раніше, не раніше. Воно то так, звичайно. Перший завжди є перший. На. Кожен хоче бути першим. А не другим, бо других багато, а перший він один. Але, ну от вступили, і ви помічаєте, що ми члени світової організації? Ви знаєте... А квоти вичерпуємо за місяць. Ні, ну тут квоти... Ні, я розумію, але, а це вичерпуємо квоти. І все, і сидимо. Добре, нема питань. Як журналіст, згадайте, всередині 90-х, 90-х, на початку 2000-х, так. Скільки у нас було різноманітних процесів, пов'язаних з демпінговим розслідуванням? По металу, по трубах, те, що ми відправляли в Європу, в Штати і таке інше. Так. Зараз цього немає. Да. Бо це є частина оцих от преференцій. СОТ, вона дає дуже значні преференції в плані торгівлі, в плані взаємовідносин, саме регулювання, захисту інтересів торгівельних і таке інше. Тобто, є свої плюси, є свої мінуси. Ну дійсно, справа в тому, що, знаєте, ринки, глобальні ринки були поділені між транснаціональними корпораціями, країнами ще задовго до того, як розвалився Радянський Союз, ще до того, як ми стали ринковою країною. І на цьому ринку шукати своє місце, це потрібно дуже серйозне перевиробництво всередині країни, потужні інвестиції, підйом виробництва в сільському господарстві, в машинобудівництві, і таке інше. Тобто нам треба знайти наш унікальну торгівельну пропозицію українську, з якою ми вийдемо на глобальні ринки. І не сподіватися, скажімо так, на квоти європейські і таке інше. Знаєте, от в 19 столітті прем'єр-міністр англійський сказав, що немає постійних союзників, є постійні інтереси, і ми їх маємо постійно захищати. Тобто треба шукати варіанти.
Правильно, але в нас ж бачите, як виходить, да? От уряд, наприклад, міністерства, то їх там поєднують, то їх роз'єднують, то сфери такі, то поєднають, вибачте, вужа з їжаком, і виходить там напрямок один просто з іншим, ну ніяк не ліпиться, тому що це треба взагалі розводити ці напрямки. Так воно, звичайно, простіше і менш витратно фінансово, але деякі напрямки є такі, які, ну, неможливо їх отак, вірніше, можливо, але такий результат потім виходить. Нас займається отакими от речами, да, замість того, щоб сісти, дійсно, якусь стратегію проробити. А в нас взагалі стратегія, куди ми йдемо? Ви знаєте, куди ми рухаємося? Стратегії у нас стільки написано, їх стільки створено. От кожен новий уряд пише нову стратегію, кожна нова влада... Стратегія бути нова під кожний уряд. Стратегія має бути одна, років на 30, да. Абсолютно уряд вірно. Уряд приходить, і отак під козирьок, і понеслась по цій стратегії. Тактику прописали, тактичні кроки, в річищі стратегії пішли. Інші приходять уряд, тактичні кроки прописали, в програмі діяльності уряду зафіксували тактичні кроки, а стратегія вона одна. У нас що відбувається? Програми діяльності немає, тактичних кроків немає, стратегії немає. Ми яку державу будуємо взагалі? Соціальну? Ліберальну? От яку ми державу будуємо? Ліберальну чи соціальну? З ліберальної щось не дужо. Соціальної щось взагалі не дужо. Ну, погодьтесь. Да, абсолютно з вами погоджуюсь. Коментуйте. Ну, да, я сам це спостерігав, скільки я працював і в державних органах, заходив, виходив. Це постійно нові якісь стратегії, нові якісь підходи, тактики. Ну, дивіться, зараз от ми, починаючи з 2014 року, ми, скажімо так, принципово зараз рухаємося на Захід. Але навіть під час зміни влади, скажімо, коли відійшов Порошенко, прийшов Зеленський, у нас і тоді відбувся дуже серйозна зміна вектору нашої зовнішньої політики. При Порошенко ми орієнтувалися в якості стратегічного союзника Сполучених Штатів у нас були. Прийшов Зеленський, ми одразу переорієнтувалися на Європу. Перша його поїздка, він ще не став президентом, вже з Європою ми його побачили з Макроном. І практично всі півтори роки до цього моменту були намагання, спроби налагодити стосунки і таке інше. Розумієте, перша поїздка в як Україну, це теж не дуже показово. Пам'ятаєте, куди Ющенко поїхав, як тільки президентом став. Так. А друга його поїздка, вже ми його зустрічали в Страсбурзі, як президента України. До речі, переплутали трошечки. Спочатку приїхав кортеж президента Грузії, тоді Михайло Ніколозович був президентом, а потім вже приїхав Ющенко. А перша-то поїздка його куди була? Туди. Тому тут, зрозумієте, хоча в тому може певний бути символізм. А тепер ми про гроші з вами поговорили, про те, що люди під матрацами або в кишенях тримають шалені мільярди, які б запустили в економіку. За головочок українці купили рекордну кількість нерухомості в Туреччині. От вам і тут ми ставимо три крапки. От вам і все. Я тисну вам руку. Я щиро дякую, що ви до нас приходите. З вами, як завжди, цікаво. Не забувайте, приходьте. Шановні друзі, Олександр Курбан, політичний експерт, економічний експерт, людина, яка має свою позицію, свою суб'єктивну точку зору на ті питання, які ми обговорюємо, був нашим гостем. Це «Еко-ТІВІ», це програма «Від першої особи», мене звати Сергій Дойко. Будьте з нами, ми продовжимо. Шановні друзі, ми продовжимо нашу передачу «Від першої особи». Це «Еко-ТІВІ», мене звати Сергій Дойко, і ми продовжимо обговорювати ті теми, які найбільш нас з вами і цікавлять, і турбують. І, власне, людина, яку я представлю буквально за мить, вона просто дійсно є мега-експертом в міжнародній політиці. Свого часу була не одне скликання народним депутатом України, тож і внутрішня політика, і зовнішня політика. Це якраз сфера нашого наступного гостя Тарас Чорновіл, політичний, економічний експерт, громадський діяч і кілька скликань був депутатом Верховної Ради України. Пане Тарасе, я тисну вам руку. Доброго дня, дякую, доброго дуже вечора. Радий бачити. А я так само, не менше, ніж так. Ви. Прошу, будь ласка, проходьте. І трошечки дякую. Давайте про зовнішню політику з вами поговоримо, тому що тут дійсно треба знання специфічні, вони у вас є і позиція у вас є. Значить, Сполучені Штати Америки презентували законопроект, ну, рішення, да, про багатомільйонну військову підтримку України. Скажіть, будь ласка, після зміни адміністрації, після приходу нового президента у Білий Дім, коли говорить Байден про підтримку України або про те, що Америка буде поруч з Україною, що мається на увазі? Як це нам розуміти поруч і підтримка, щоб ми її, ну,
Якщо не помацали, то принаймні хоч уявили, що мається на увазі. Прошу, будь ласка. Ну, давайте так. Пункт перший. Давайте. Америка надає Україні військову підтримку, тому що проти України воює надпотужна ядерна держава, яка є стратегічним противником США. Так. І тому Америка так чи інакше цю підтримку Україні дає, і слава Богу. Так. На відміну від певних попередніх періодів, зараз вона матиме дві особливості. Особливість перша. При останньому нарахуванні Україні цієї військової допомоги було чітко сказано, а тепер ми будемо контролювати. Так. Тому в квітні українське міністерство оборони повинно надати звіт по використаних коштах попередньої допомоги. Я надіюся, що їх не розкрали, тому що інакше буде дуже великий скандал. І тепер це поставлено під досить жорсткий контроль. Раніше надавали, тому що розумію, Україна на передовій, і в принципі Україні вірили. Не було прецеденту, щоб на таких речах виникали якісь там неприємності. Вибірковий контроль був і ні разу не було проблем. Я надію, дуже надію, що не буде і зараз проблем, принаймні на американській допомозі, тому що інакше це дуже боком вилізе. Момент другий. Так. Що помінялося? Тому що насправді ми потрохи настоювали, вибивали. Ця історія з тим, що щороку в військовому бюджеті США мають бути виділені кошти для України, вона відстоювалася ще за часів президентства Обами, почалася тоді і поступово-поступово наростала. Слава Богу, Трамп цього не зупинив і прийшов. Там помінявся в Америці, двічі помінялися президенти, в Україні помінявся президент. Це діє само собою. Є інший момент. Те, на що надається допомога. Так. Раніше вона надавалася для того, щоб Україна і українська влада могли себе почувати впевненіше в протистоянні з Росією. Зараз Україна дуже сильно втрачає свою суб'єктність. Знаєте, бути суб'єктом і бути об'єктом. Коли ти об'єкт, тобі все одно, тобі передають ресурси, тобі передають допомогу. На твою територію приходять, відповідно, якісь там радники, помічники, які тобі допомагають щось зробити. Ну, так. Але це відбувається події на твоїй території і без особливої твоєї участі. Так, на превеликий жаль, ми втрачаємо суб'єктність в цьому процесі. Все одно, для чисто військових питань, якщо ми відкидаємо політику, чисто військові питання, наше протистояння з Росією. Тут це не так важливо. Але далі, коли ми вимірюємо свої якісь певні наміри на майбутнє, а ми хочемо бути членами НАТО, ми хочемо бути членами Європейського Союзу, ми хочемо бути таким партнером США, головним партнером США поза НАТО, до того часу, як ми туди вступимо, щоб Росія не могла навіть сунути сюди свого носа, а для цього потрібно мати суб'єктність. Пане Тарасе, я пам'ятаю рік, коли хвиля була розширення Європейського Союзу, і Болгарію, і Румунію прийняли до лав Європейського Союзу. Ми ж розуміємо прекрасно, що таке Італія, Іспанія, Німеччина і Франція, що таке Болгарія і Румунія, при всій повазі до Болгарії і Румунії. Це ж країни не в порівнянні, правда, і бюджети, і ВВП, і таке інше. Хотіти – це добре, але на якій основі, в якому статусі та ж таки Україна, з огляду на те, що ви щойно сказали, буде, наприклад, членом НАТО або Європейського Союзу? Бігати «дайте». Теж не хочеться. А ви так от зараз рукою, ніби, а нам нічого іншого не залишається. Так, в тому тут і питання, розумієте? А далі питання до нас. Знаєте, я не хотів влазити зараз чисто політичні теми, але... А чого, цікаво? Вибачте, давайте. Та, давайте. Зараз виборів нема, ми раніше будемо говорити. Ми ж нікого, якби були на носі вибори, було б некоректно на телеканалі згадувати прізвища, партії і все. Да. А як поставитися до країни, в якій обирають президентом людину, яка повністю інкомпетент? Повністю некомпетентна у всьому. Спочатку до цього люди обрали. Обрали. Більше того, спочатку західні лідери дивилися на це зацікавлення. Ух ти, а може це буде якийсь вундеркінд, а може раптом стрільне? Ану, подивимося. І спочатку його раду зустрічали. Тарасе, одного разу обрали людину, яка просто зрадила і державу, і країну. Теж люди свого часу обрали, правда? І теж спілкувалися, і з ним, з кожним спілкувалися, і ведуть, але в певний момент настає межа. Для Януковича ця межа настала з плівками, для Кучми ця межа настала з плівками Мельниченка. До речі. Так. Для Януковича... Де зараз Мельниченко? В Сполучених Штатах Америки. Де ті плівки? Там же ж з ним, якщо вони є. Ці плівки. Ні, плівки є. Ні, може плівки то є. Інше питання, хто для чого ті плівки запускав, питання відкрите. Логічно. Знаєте, я до плівок Мельниченка маю найпривіше відношення. На основі мого голосу Бектек проводили експертизу і підтверджували правдивість плівок. Плюс я свідок в українській генпрокуратурі. А скільки там цих плівок? Ще ж купа, так? Та основна маса була озвучена. Там є дуже старі записи ще на аналогі. Так кому вони зараз потрібні, ці плівки? Та вони зараз вже не зіграють ролі, тому що ті політичні гравці вже відійшли. Да. Плівки вже не грають. Мені здається, вони зіграли одну негативну роль.
Знаєте, яку? Ми, от тоді, коли плівки появилися, аж тоді був один з лідерів опозиції, це так. Ми тоді настроювалися, отепер ми повалимо цей злочинний режим. А знаєте, що відбулося? Так. А відбулося навпаки. Злочинний режим повалив вас, да? Відбулося звикання. Знаєте, люди замість того, щоб сказати, як ви бачили, яке страхіття, ми цю владу знесемо. Люди сказали, господи, та вони, ми її очікували, вони всі погані, вони всі однакові. Нема на що сподіватися, давайте собі, вони крадуть, і ми тихенько будемо красти. От щось таке. От зараз, коли появляється, кожен, у нас немає дня без треша, без зашквара. Нема. Кожен день якийсь скандал. Правильно. Приблизно скандал, а через, який... місяць, через два, цей зашквар вже і не зашквар, правда? А так, і тому що перекривається новим. Більше того, я вам скажу, ситуація яка, от порівняно з тими ж самими плівками, які мали викликати вибух, а викликали повне стихання. Так. От пригадуєте, був найстрашніший скандал всього світу в історії, війшов Вотергейт. Так, страшнішого не було. Звичайно. Знаєте, що там всього-навсього було? Один президент чинний вирішив спробувати прослухати, а що говорять в офісі його конкурента, послав туди якихось сантехніків нібито, ніхто не доказав, що це було за велінням Ніксона. Ніхто не доказав, що вони ставили реально захопісоховуючі пристрої. Але Ніксон потім сказав голові ЦРУ, і ця інформація виникла, щось зробіть для того, щоб цей скандал закрити, щоб він не звучав. Скандал досі Ніксон позбувся посади. Скажіть мені, скільки разів на добу, в Україні відбуваються скандали, які за своєю жахливістю гірші за Вотергейт США? Мені здається, 3-4 рази на день. Раз такий скандал на добу точно відбувається. А всі інші, вони набагато страшніші. Ми вже їх не сприймаємо. Давайте проаналізуємо. От ви згадали оці плівки, да, Мельниченка. А от скільки після того було, да? Я пам'ятаю навіть, коли, пам'ятаєте, да, пам'ятаєте, коли ще на одній з прес-конференцій пан Зінченко виходив і говорив про те, що отам от якісь там десь нюанси. Та там такий був просто... Ні, тоді ще було, тоді б не все. Та це ж коли було ще, до цих плівок. Так. А потім плівки Деркача, да, дивіться, і розмова дальше, знаєте, Байдена з Порошенком. Проблема... І всі послухали ніби. Правильно, розмова не Байдена з Порошенком, а розмова ніби Байдена з ніби з Порошенком. Порошенком. А потім суд, да, виникає маленька штучка. Ага. Чому в Україні це все дискредитується? Тому що в Україні ніхто нічого не перевіряє. Використовується щось, якісь пропаганді для якихось речей. Але ми забуваємося, що ми живемо не в ізольованому світі. Це Росія сьогодні переселилася в ізольований світ, і росіяни можуть там жити, не думаючи, що про них думають в США. Все одно будуть голодні, голі, босі, і їх це задовільняє, тому що ми впереді планети всієї. Ну, наша так, там коаліція чугуна і сталі, і танки наші бистрі. Ну, так, а так. Україна живе в відкритому світі. Ну, так. І плюс, а Володимир Зеленський, а все його оточення, куди вивозять гроші? Вони ж вивозять. Ну, куди зникли 300 мільярдів? Ну, от скажіть мені. Ні, от моє чисто припущення. Але 300 мільярдів просто так зникнути не могли. От вони кудись зникли. Те, що 300 мільярдів просто так зникнути не могли, це 100%. Зрозуміло. Але коли зникає мільйон, ми можемо сказати, о, тихенько вкрав і ніхто не помітив. А коли зникає мільярд, ми кажемо, точно мусив поділитися. Точно. Інакше не буває. А тут 300 мільярдів. Зрозуміло, що пішло, ну, 100 мільярдів з них пішло на відповідні рахунки. А США рахують, в них хто санкції вводить? Крім дуже вузенької санкції, на яку 150 чоловік попало з нашим Коломойським включно. А всі інші санкції вводить Міністерство фінансів США. А які вони знають, де кожен долар. А вони знають, де кожен долар. Да, це, і це, вони да, дуже це. Добре знають, що 42 мільйони доларів, які вкрали з Приватбанку за рахунок при допомозі Володимира Зеленського і його команди, що ці долари працюють в США на брудному ринку. А це означає, що кримінальне звинувачення проти Володимира Зеленського може появитися в будь-який момент, да, коли він перестане проти, бути президентом. І тому, да, насправді, а зараз будь-який зашквар. Проти різних, да, може появитися посадовців, але просто, знаєте, от коли свого часу, ви пам'ятаєте прекрасно, тема офшорів, оце теж виведення грошей там кудись там за кордон. У нас отакий от, от Кіпр, да, отак його не видно. Да. У нас він найбільший інвестор виходить. Да. Або там, я не знаю, різні там острови, там Віргінські, там які завгодно, де офшорні якраз зони. Так, а от мені, наприклад, цікаво, так виводили, не виводили, скільки, де ці гроші? А чому відомо. Вони на бюджет не працюють, чому вони на країну ні, не я працюють? Вам скажу. Наші гроші повиводили, да? А ми тут сидимо і думаємо, чим, блін, за тарифи сплачують. Ну, вся ну, справа як в це, тому, правда? Що ми цього не знаємо. Ми не знаємо, тому що в нас головне зробити відповідний політичний скандал, коли його треба запустити проти когось конкретного. Ага. Ну, я наведу знову приклад, знову. Правильно, в нас правильно. Виборів зараз немає, я маю право згадувати окремі приклади. Кого ми згадуємо всі зараз, коли згадується про найбільші офшорні гроші? Навіть не Коломойського. Ну, згадуємо про Юлію Тимошенко, тому що вона була перша в Україні людина, яка публічно попалася на офшорних рахунках. Сомалі-1, Сомалі-2. Але
кого згадують? Порошенка. Так. А там не виведені були гроші. Там $1000 була тільки виведена. А решта просто в офшорному законодавстві реєструвалися фірми, які діяли в Україні, всі обороти були в Україні. А ми про всі інші гроші знаємо. Ну, ми всіх почули. В українській пресі треба віддати належне. Практично вся інформація про ці офшор-гейт вся пройшла. І половина українських політиків, які там засвітилися, так, принаймні, так. Ми їх всіх прочитали. Ну, так. І на наступний день ми дістали черговий зашквар. Щось там, помінку, продай свою жучку і заплати за газ, чи ще там щось інше. І ми, чи хтось там в Верховній Раді там повій викликав. І ми забулися повністю про все це. Крім тих, кого нам нагадують, ми забулися. За кордоном не забулися. Чому я згадую, що коли в Україні настало звикання і у нас не реагують, хоча в певний момент, знаєте, вода камінь точить, а це в пасіонарній так, меншості в суспільстві, завжди пасіонарна меншість робить революції, кулачки вже так чешуться, знаєте, вже злоба наростає. Але крім нас є інший світ. Чому я згадав офшорні рахунки і виведені гроші там Зеленським, його людьми, іншими людьми? Тому що на них дивляться. Кожен черговий скандал в Україні додає. Ну, нетерплячки, тому що кулачки не тільки в наших чешуться. Вони чешуться вже в Міністерства фінансів США, чешуться в юристів американських. А розумієте, якщо хоч один брудний долар попав, який ви десь прокрутили, попав на територію Сполучених Штатів Америки, це підстава притягувати вас до кримінальної відповідальності. Ну так, там не все серйозно. От чому Юля по справі, Юля Тимошенко по справі Лазаренка відбілилася? Тому що не доказали, що конкретно її гроші, саме її, попали в США. І тому все обійшлося. А зараз круговерт грошей став набагато швидший. От гроші Коломойського засвітилися в США. Тобто всі, хто працювали з Коломойським, всі можуть в певний момент дуже серйозно. Так, пане Тарасе, я маю все ж таки сказати для наших глядачів, що ця інформація ваша суб'єктивна, вона є безумовно висловлена вами, да, щоб просто бути такі речі. Ні, ми телеканал не підставляємо. Я старий дока в цьому, я додаю для телеканалу, для нас обох, так, фразу, це є моє оціночне судження, доки з цього приводу немає санкцій США, вироку Верховного суду США, або інших там санкцій, тому що, на превеликий жаль, у нас є Венедіктова. У нас можуть судити Антоненка, можуть судити Дугар, можуть судити там Стерненка, але у нас не можуть судити Портнова, у нас не можуть судити Татарова, у нас не можуть судити Коломойського, тому що вони сьогодні особлюють владу. Тому ми чекаємо, тому мої слова перестануть бути судженнями і стануть констатацією фактів в той момент, коли будуть вироки в США. Або в Україні поміняється влада і будуть вироки у нас. Так, значить, мінський формат, нормандський формат, за якою конфігурацією, за участю кого, все ж таки розрулювати це питання. От я хочу просто, ви людина, яка знає матеріал, відчуває його, так? От як ви бачите взагалі, от ті пункти, які були прописані в мінському форматі, чи варто його ставити під сумнів, чи не варто, з огляду на те, що він сприйнятий, цей формат, саме ці домовленості. Якщо нові якісь, то треба знову збиратися, якимось чином це все прописувати. От як цей момент зрозуміти? Бо сказати, да ні, це в топку, це не, вже не діє, давайте щось, так що значить, давайте щось інше. Давайте, так це ж не так, ми з вами поговорили, давайте інше. Це ж треба представники чільні все це прописати, щоб всі на це пристали, сприйняли і виконували. От тому той рік. Прошу, будь ласка. Тому що нам розказують, а давайте вернемо женевський формат. Давайте візьмемо будапештський формат. У мене простеньке питання, а нам ще там Китаю бракувало? Китай дуже хороша країна, тільки сьогодні Китай працює з Росією. А Китай буде членом будапештського формату, щоб ви просто зрозуміли. Але там не буде Німеччини, яка завжди відстоювала інтереси України. Так. Ми хочемо цього? Ні, не хочемо. А США і Великобританія. Так. Скажіть мені, формат діє тільки в тому випадку, якщо всі представлені на засіданнях на рівних. Не може бути так, що з боку Німеччини Меркель, з боку Франції глава держави Макрон, з боку України президент України, з боку Росії президент Росії, а з боку США представник або держсекретар. Теж має бути президент США. Ви розумієте, що коли ми перейдемо на формат, в якому буде офіційний учасник США, ми втратимо будь-яку переговорну площадку. Так. Вона перестане діяти. Ми цього хочемо? Ні, ми цього не хочемо. А чому втратимо? От чому я й кажу, коли починають розказувати, вони не діють. Від представництва, я так розумію, залежить? Ні, президент... тому що не можуть вестися переговори на рівних, коли всі там не є рівними. Так. А США мають інші роботи. Президент США не буде учасником безпосередніх, постійних певних засідань. І проблема навіть не в тому, що для нього Володимир Зеленський є особистим ворогом його сім'ї.
А на сьогоднішній день, після заяв Дубінського, коли Дубінський звинуватив Офіс Президента Єрохамію і Зеленського в державній зраді на користь Росії, а Дубінський під санкціями США, йому треба крутитися, і він дасть свідчення в США, я вам гарантую. Ну, після цього буде взагалі дасть, дуже неприємно. Я тільки кожен цитую одного з членів команди Президента. Тому насправді, коли ми говоримо зараз про будь-який формат, існують два, ну, власне, існує формат, існує механізм. Механізм – це є Мінськ, формат – це є Нормандський. Якщо ми знайдемо якусь альтернативу, зуміємо домовитися, підготувати і її зрушити з місця, буде чудесно. Але доки її нема, давайте не руйнувати те, що є. Пункт перший. Пункт другий. Мінські домовленості. Тому що ми зараз говоримо, то Мінськ, ми зараз путаємо, що ми під ним маємо на увазі. Мінські домовленості, на відміну від Мінської переговорної групи, це є домовленості, які були укладені в найгірший період. Другий за найгіршістю. Найгірший був під час Іловайська, другий за значенням під час Дебальцево. Розуміємо, що тоді було. Дебальцево назрівало. Порошенко знав, що буде наступ? Знав. За той час, ми знаємо, що запропонував від Росії в домовленість. Скільки там? 22 години тривали переговори. За 22 години поламали російський план, винесли рішення, яке було потрібно нам, крім одного пункту. Один пункт Росія перетиснула. Він для нас поганий. Це те, що контроль за кордоном ми остаточно отримуємо тільки після того, коли вже відбудуться вибори в тих в Донецькій, Луганській областях місцевого самоврядування. Все решта ми відстояли. Скажіть мені, що там є поганого? Спочатку мир, потім повернення українського суверенітету, потім вибори, потім вже контроль за кордоном. От тільки той контроль за кордоном для нас проблема, але це вже була поступка, тому що в нас була страшна історія. Коли от говорять про те, що ми повернемо контроль за кордоном, як це практично може виглядати? А практично це може виглядати тільки одним способом, тому що насправді було стало зрозуміло за півроку, що мінські домовленості виконані не будуть. Стало. До кінця 2015 року мали вони завершитися. А в чому причина, що вони не виконані? Ні, ну Росія їх відмовилась виконувати. Пункт перший мінських домовленостей як звучить? Повне цілосяжне припинення вогню. Ні одного дня росіяни не припиняли вогонь. Коли не виконаний перший пункт, до речі, в 2014 році, всупереч тоді ж попередні прадомовності вже були, було, в принципі, ухвалена яка позиція. Тоді ж Німеччина і Франція були переконані, що з Росією можна домовитися, це Україна щось там не зовсім гарно поводиться. Так же ж було. Це в 15-му помінялися ситуації. А тоді вони тиснули на нас і казали, Росія, може, зробіть знак. Вибачайте, так це ж не ми ж вогонь там влаштовуємо, це ж та вся публіка, яка там. Ну так, так, але ж так і говорять, в принципі. Нам що сказали? Логіка нас там нет, вона ж продовжується, правда? Ні, ну, розумієте, те, що вони там є, і в Німеччині, і Франції, і в Америці є розвідка, вони знають, що там є росіяни, і їм не треба нічого переконувати. Логіка нас там нет, це Росія сама для себе говорила. Сама для себе. Але в цій ситуації нам сказали, зробіть крок від себе на випередження. Ухваліть закони, які будуть сприйняті, і ви покажете, що ви маєте добру волю. Добре, ми ухвалили закон про особливості місцевого самоврядування в ОРДО, який, до речі, був ризикований, але весною 15-го ви ухвалили президентський законопроект Порошенка про до прикінцевих положень, який заблокував можливість будь-якого втілення цього закону, доки не буде наших умов виконано, заблокував, він нейтралізував ті загрози. Ми ухвалили закон про можливе зняття відповідальності для тих, хто не винні в насильницьких злочинах і проти майна злочинах. І ми попробували внести зміни до Конституції про децентралізацію, де був зафіксований оцей в прикінцевих положеннях на 3 роки закон про ОРДО. Що це закінчилося? Закінчилося тим, що Росія нічого не виконала. У нас люди загинули під Верховною Радою, у нас обвал рейтингу президента, все. І ми тоді сказали, все, перший пункт буде виконаний, почнемо розглядати другий. Буде виконаний другий, почнемо розглядати третій. Росія досі не виконує першого пункту. Тому про мінські домовленості мова йде тільки про те, що це є певна площадка, яка нам дає можливість тиснути на Росію. Вони сьогодні агресор, вони порушник. І це дає можливість вимагати санкцій, тиску. Ви думаєте, що, скажіть мені, геополітичні амбіції Путіна обмежуються кількома депресивними районами Донецької, Луганської області? Звичайно, ні. Звичайно, що ні. Йому потрібно або вся Україна, або те, що вони називали Новоросія. Від Сум і Чернігова, і по Одесу, отим півколом забрати всю основну частину України, більшу частину, 2/3. А те, що їх стримало? Так, українська армія стримала. Але там хочеться, знаєте, але ще й стримало, кажуть, те, що Меркель казала. Щоб не сказати, нецензурно. Що загроза санкцій іноді діє страшніше, ніж самі санкції. Тиск психологічний, моральний, тиск на Путіна, який під час особистих переговорів завжди пасував. Дивіться, що сказав президент України? Питання Донбасу – це не лише припинення війни, це і реінтеграція окупованих територій. Ми ж не живемо сьогоднішнім днем. Я чому так часто ставлю, в принципі, це ж питання, воно таке, можливо, ну там по-іншому формулює, але тим не менш, от повернення територій, повернення людей,
Що значить це? От на вашу думку, да, от території, ну це зрозуміло. От є тимчасово окуповані території, звільнили, ну автоматично повернули. Да? А от що значить повернення от людей? Ну якщо люди, ага, в нас тих люблять, тих не люблять. Да? От на ситуацію дивляться так, як дивляться. І кожен має, до речі, право, ага, своє, да, висловлювати свої політичні погляди, які завгодно погляди, оцінювати і владу, і опозицію так, як він хоче. Принаймні, в нас ж ніхто ще демократію то не скасовував, ну, скільки мені відомо, може я щось не дочув. На? Ну, повертати як? От як повертати? От що значить, ну, повернути? Давайте, прошу. А давайте відразу розділяємо, тому що, да, знаєте, я привик, давайте, я дуже не люблю пустослів'я. То, які це я наші знаю, політики, давай, дуже люблять зараз. Ми повернемо все, реінтеграцію вже, ми мислимося на майбутнє, каже Зеленський. У мене просте питання. Розділяємо реінтеграція, повернення людей, повернення території. Ділом ці три частини. Так. Про реінтеграцію. Ти спочатку доведи, закінч так, зроби такі передумови, щоб закінчилась війна і щоб ти повернув ці території. І тоді будеш ходити і вимагати коштів на реінтеграцію, на новий план Маршалла. І повірте, дадуть тобі ті кошти. Дадуть. І міжнародна програма ООН буде по... Це вам так красиво сказали. Ти спочатку зробив, третя армія в світі, так ото, так, якби, ну, можна було це все зробити, то так, вже... Але я зараз переходжу. Тому забуду, я говорю, так, поки що тільки про реінтеграцію. Ну, добре, реінтеграція починається з того моменту, коли ти отримав ці території. Ти наведи в себе порядок біля того, щоб там корупції не було, щоб там не було проросійських відвертих сил абсолютно навколо. Слава Богу, хоч вибори до двох обласних рад, Луганської і Донецької, не провели, а то би мали би там таку реінтеграцію. Корупція, тільки... корупція в нас 30 років. І проросійські сили були не навколо лише теж цього президента. Так. Тому, насправді, коли ми про це говоримо, реінтеграція, поверніть території, так, а після того будете говорити зі світом про реінтеграцію. Зараз починають ці розмови, це розмивання питання. Правильно. А тепер я скажу... Про людей. От як це... А от так, зараз я скажу дуже нестандартну річ. Давайте. У нас люблять красиві фрази. Красива фраза звучить так. Ми маємо не території, а людей повертати. Так. Це до Криму, це до Донбасу. Ми маємо зробити так, щоб вони самі хотіли повернутися, щоб в нас було краще, ніж в них. Так. У нас і так краще, ніж в них. У нас там краще. В Криму води нема, так, життя нема, пенсії, які там російські, трошки вищі, ніж українські, вони повністю нейтралізовані абсолютно страшним фатальним ростом цін. Вони так, опинилися тобто воно, на тонючому кораблі, їм жити нема як, ніякої радості нема. Але вони кричать «Путін – наше все». Я вам наведу більший приклад. Є Південна і Північна Корея. Північна Корея від голоду вимирає. Південна Корея – одна з найуспішніших, це найщасливіших країн світу. Північні корейці – 99,999 тисячних. Да. Не хочуть, тому що там же ж не можна. Як там можна жити? Вони вірять своїй пропаганді. Тому я категорично проти позиції, що можна повернути просто так людей, доки ви не вернете території, доки ви там не введете, нехай навіть військовим порядком, жорсткою дисципліною. Найкращий варіант взагалі, не проводячи виборів, це якщо в Росії щось одне тіло здохне і піде в пекло, і там буде свято велике у чортів, в той момент в Росії буде не до Донбасу. І тоді ми не будемо змушені виконувати ті мінські домовленості. Який час буде не до Донбасу? Я думаю, що відсили, тоді буде вікно можливостей. Бо там тоді... вже стільки, там уже черга очевидно стоїть. Так, да? Так, але в нас буде давно кілька, стоїть, кілька місяців, доки вони будуть жертися за владу, коли буде точно не до Донбасу, а можливо і не до Криму. І на той момент у нас мусить бути в Україні така влада, не та, яку ми маємо сьогодні, а така влада, яка це мікно можливостей використає на 100%. Без крові, без нічого, спокійно заходимо, забираємо території і, скажімо, так як в Німеччині, 9 років чи скільки, чи більше не проводилися вибори. Тому що не можна проводити вибори, коли там діяла фашистська, нацистська пропаганда. Тут діяла фашистська, російська пропаганда. Це означає, що ми там вводимо систему військових адміністрацій, спокійно, нормально працюємо, ліквідуємо будь-яку проросійську пропаганду, тому що вона є антинародна, вона є антидержавна, вона є агресорська. Ліквідуємо, так? Це, хтось каже, це порушення якихось прав людини. Яких прав людини? Пропаганда нацизму заборонена, пропаганда расизму в нас має бути теж заборонена. І тоді, коли ми там наводимо порядок, а отоді там, на цих територіях, ми пробуємо вкинути гроші, знайти підтримку, створити нову модель розвитку, її можна напрацьовувати. Отоді ми починаємо вертати людей. Доки ці люди під контролем бойовиків, під контролем російської пропаганди, доти мені одної людини, ну окремих людей там повернемо, доти ці люди дивляться на Україну так, як їм кажуть. Ви знаєте, я просто от, як вам сказати, коли в Криму людина говорить іншим людям, да, місцевим, денег нет, ну ви держитесь, хорошого вам настроєння,
Здоров'я. Так, а ті, от слухай, да. Да, да. Да? Главное, що не в Україні. Ну, це так, як наші. Слухаю, я ж пам'ятаю цей фрагмент, да? Угу. Грошей немає, але ви тримаєтесь. А що ж тримати? А за що триматись? За ногу сусіда чи за руку? А главное, что мы противостоим желанию международного империализма задавить страну, цивилизацию, Россию и все. Слушайте, я розумію, в Росії там так про пісочені голови пропаганда, що там це не дивує. Це ж просто але дивно, я дивлюся на Україну. А що в Україні? А в Україні, ну, у нас не про пісочені голови такого нема, такого нема. Але візьміть людей, які близькі до зони бойових дій. А ви думаєте, от тих людей, які пропагандують, як кажуть, да, оці всі моменти, ці всі наративи, як зараз модно говорити. Як вважаєте, вони самі вірять в те, що вони говорять? Як хто? Я, почекайте, я зараз навіть і прізвища ці називати не буду, хоча можу назвати, там той же Соловйов, та же Скабєєва, той же ж там Попов, її чоловік, да? От за 65 штук на місяць, може і повірять, да, в те, що говорять? Та ні. Поки говорять. Знаєте, 65 ви тисяч доларів, про тих... я чув, вони отримують на місяць. Про тих, за от ви... своє, от та ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ні, от ті, хто ля-ля-ля на самому верху, ті ні в що не вірять. Це циніки, які тільки за гроші. Тільки за гроші, так само і в нас, є ж у нас... Так, а люди, які от, ну я не знаю, просто розмірковуємо з вами, да? От яким говорять, наш там, от як ви щойно сказали, задавіть там, да, зовнішній ворог, от наступають, а ми тут тримаємося, нам тут вкрай скрутно і погано, але ж ми ж тримаємося. І це всьому сенс життя, да? І в цьому, навіяти, накидати і в цьому людям, сенс що... життя велетенської маси народу. Але це є доля народу, який себе уособив з імперською нацією. Імперських націй не існує. Існують імперії. А вони себе уявили, нібито вони нація. Нація імперська. А вони тоді стають гвинтиками як механізму касти, імперії. Да, от, таке, але це Росія. Себе, а Україна, вона ніколи не була імперією, слава Богу, ні, окрім часів тисячолітньої давнини. Ну, тоді було трошки інакше в нас. А от з того часу ми завжди або були чимось жертвами, або були пасіонарними борцями за свою волю. І тому для нас це не характерно. Але в нас інше. Ми маємо свої біди. Зверніть увагу, як просто. Так само, як в Росії, тільки іншими слоганами маніпулювати українцями. У вас ціни виросли в 3 рази, у вас пенсії не зростають, у вас проблеми зростають колосально, у вас з ковідом ніхто не бореться, війна не закінчилася, ні одне, нічого не виконано, у вас корупція росте неймовірними темпами. Ну, головне, що не Порошенка. Ой, все прекрасно, головне, що не Порошенка, позбулися, а цей, ну, дайте йому ще 100 днів, дайте йому ще рік, він виправиться. Я не називав прізвища, ви розумієте, про кого йдеться. Це не та сама Росія, це та сама. Це та сама психологія, тільки без імперського угару. Знаєте, коли один, я теж прізвища не хочу називати, говорить, що за 2 тижні він закінчить війну, а потім через рік з гаком виходить і говорить, ой, звініть, ребята, не вийшло, то тут теж, знаєте, теж, як підійти, але, до питання. Да? Але я вам тут теж відповім, насправді, давайте. Не треба було говорити про це, що там мало не годин це питання, тут таке, емоції понесе, але це вже було після виборів. Емоції понесе? Це в мене можуть емоції понесе. Емоції не треба, але тепер в мене теж маленька від... А не в лідера держави, знаєте, але, вибачте емоції. Але я любитель точності. Да, давайте знаю, згадаємо, так, коли це було сказано і що в нас тоді було на Донбасі. В нас на Донбасі станом в червень, коли це сказав Порошенко відразу після виборів, так, на прес-конференції, так, хто був, у нас не було там російських військ, у нас там були російські так звані туристи, у нас навіть перебріків там ще не було. Перебріки – це їхній спецназ. У нас туди були засані їхні інструктори і купа гопників, яких там використовували, піднімали і розкручували максимально на місцевому матеріалі. Скажіть мені, на той момент було оголошено перемир'я, яке було для того, щоб підтягнути війська Західної України, те, що заблокували, пригадуєте, на РНБО 20, якогось там 22 так, лютого, так, все підтягнули. І тоді реально, скільки треба було часу? Ми за 3 тижні повернули 2/3 окупованих, ну, непідконтрольних. На той момент сказати окуповані, доки там не було російської армії, ну, да, трошки некоректно. Це не, непідконтрольних не територій як така була, повернули так. 2/3. Ми вийшли, ми замкнули фактично, ну, замикали. Так. Між Іловайськом і Дебальцевим ми замикали оточення Донецька. Пригадуєте, так, чому там Іловайська трагедія відбулася? Бо замикалося. Ми замикали від Дебальцева в другий бік, ми замикали оточення Луганська. Фактично Луганськ на певний момент влітку був оточений. Там були ще певні стежки, але вже був оточений. Нам лишався тиждень. І в цей момент війшли російські регулярні війська. Говорилося з фрази Порошенка, тільки треба було говорити не про дні, а все-таки про тижні, але вони говорилися тоді, коли ми мали надію, що російська армія не війде.
А вона війшла, і все інше помінялося. Пане Тарасе, у нас хвилинок 6 до кінця з вами розмови, до кінця нашої передачі. Скажіть, будь ласка, от роль все ж таки Ради нацбезпеки та оборони. От дивіться, щоп'ятниці, от сьогодні було засідання, да, ну і щоп'ятниці, фактично, у п'ятницю, да, відбувається засідання, такі рішення ухвалює РНБО. Скажіть, от все ж таки, ну я розумію, РНБО – це РНБО, але от роль його в нинішній ситуації, такі доволі рішення не мальчика, но мужа, да? Ну, давайте зараз просто глянемо на це дуже коротко. Перше, РНБО – це є дорадчий орган, який має напрацювати рішення, яке має підписати своїм указом президент. РНБО жодних рішень не виносить, воно тільки пропонує, все, крапка. Так. Другий момент, про яке РНБО ми говоримо, хто пропонує ці рішення? Ті рішення пропонує міністр внутрішніх справ, міністр закордонних справ, вони взагалі нічого не пропонують. Це пропонує там спікер парламенту, ні, не пропонує. Це пропонує прем'єр-міністр, ні, не пропонує. Їх пропонує, їх напрацьовують Офіс президента і секретар РНБО Данілов. Це не є РНБО, це є певна імітація роботи, далі вони вводяться. Добре, тепер дивимося на самі рішення. Да. Рішення нам всім сподобалося. Про російські медведчуківські канали. Російські я дуже задоволений. Так, проросійські. Ну, це я, теж проросійські. Та, а що значить, до речі, а що значить проросійські? Ну, скажімо так, канали, які за міжнародними правовими нормами фактично виконують колаборантські певні функції. Так, це невизнання агресора агресором, звинувачення своєї влади. Ні, я ж не захищаю і не звинувачую, так. Я не суд. Але оцей закон про колаборантів, можливо, там треба якось прописати, бо ви говорите, колаборантські функції, це, знову ж таки, можна причепитися. Треба, безумовно, що треба. Де прописано, правда, де написано. Я завжди був прихильником цього. І, до речі, якби РНБО, крім всього іншого, винесло рішення своєму один пункт, що не робити там, як працювати з подвійним громадянством, що викликає дуже багато питань, а розробити Кабміну закон про колаборантство. І відповідальність, ну, там вже ж парламент ніби працює над цим, ну, да, ніби і працює, да. Тільки, знаєте, є куча вже законопроєктів, перший від Європейської солідарності і Голосу, потім від СУХ ще два, а ні один не ухвалюється, в порядок денний не ставиться. Тому ніхто його не збирається ставити, крім опозиції. А влада не збирається, вона тільки випустила трошки пари і все. Закінчимо все таки з РНБО. Прошу. Давайте коротко. Так, насправді, в РНБО були, ну, введені указом президента кілька рішень, частина з них мені дуже приємні від того, що ми отримуємо в залишку. Так. Не діють три канали, які, на мій погляд, несли шкоду для України і в нашому протистоянні з Росією. Добре, маленьке питання. А зворотньої дороги нема? В 91-му році, пригадуєте, як ми радісно вітали заборону Компартії. Дуже радісно. Але її заборонили з порушенням законодавства. Це треба було в суді підтвердити все. Це було зроблено з порушенням закону. Що зробила Компартія? Через 3 роки відновилася не просто, а ледве не захопила всю владу в Україні. От на межі було. Зараз в цій ситуації, чи можливе повернення цих каналів? На жаль, можливе. Людина, яка, на мій погляд, оціночне судження, контролює судову систему в Україні і може дати певний результат, я маю на увазі моє припущення, що це є Андрій Портнов, він сьогодні на волі, хоча проти нього не зняті звинувачення в державній там зраді чи порушенні територіальної цілісності України, тому подібне. Він може, це може, його не рухають. У мене питання, чи це зараз все не є відволікаючими маневрами, коли на Зеленського посипаються дуже великі неприємності. Байден став президентом США, Вагнергейт розкручується. Звинувачення в тому, що плівки Деркача були організовані навіть не Єрмаком, а самим Зеленським, всім його оточення. Це дуже болісні звинувачення, за які можна потерпіти. Ми про це вже говорили. І запускається, знаєте, шум для патріотичної частини суспільства. Гарний шум, красивий. Тільки це все питання. А чи це не відкатиться назад? Санкції проти Медведчука. Слухайте, скільки шуму підняли, от Порошенко не робив, Зеленський зробив. Добре, зробив. 100 фірм Медведчука відомих, встановлених, з них 2 попали під санкції, обидві в Російській Федерації, їх це ні сном, ні духом не торкнулося. У мене питання, це санкції? Наступний момент, дуже простий, знаєте, знову, ще закінчую, буквально півхвилинки. Санкції вводяться проти іноземних громадян. Проти українських громадян є тільки один шанс, один маленький віконце, якщо вони є суб'єктами терористичної діяльності. Так. Значить, введені санкції проти конкретних людей: Тарас Козак, Віктор Медведчук, Оксана Марченко. Значить, їх, якщо проти них указом введено, указом президента, їх визнано терористами. Як мені, скажіть, може бути, що терорист вільно ходить по вулиці, заходить в парламент, або як його не якщо вільно ходить по вулиці, може бути визнаним терористом? Це, ну, теж, так, теж такого питає. Боку можна підвести. Взагалі, під, мало бути, правда? Все навпаки. Мало бути вручена хоча б підозра, звинувачення. Ну, і тоді, після того, санкціями їх звинувачують в тероризмі. А тут їх звинуватили, і на підкріплення нічого немає. Тому я до цих санкцій ставлюся як до тих, які принесли кілька дій, які мені дуже приємні, але як до білого шуму, яким зараз відвертають увагу від великих проблем. Просто в нас хвилина. Так. Я щиро дякую вам за участь в нашій передачі. Тарас Чорновіл, політичний експерт.
експерт і депутат кількох попередніх скликань парламенту був нашим гостем. Шановні друзі, я щиро дякую вам за увагу, за те, що були з нами. Нагадаю, принагідно, це була програма «Від першої особи». Мене звати Сергій Дойко. Я щиро всім дякую, хто був з нами. І знову ж таки, принагідно, нагадаю, що понеділка, що середи, що п'ятниці ми у прямому ефірі на телеканалі «Еко-ТВ». Будьте з нами, з телеканалом «Еко-ТВ», з передачею «Від першої особи». Все буде Україна.